Поїхали. Добрый вечер усім. Сьогодні у нас чергове посиденьки, 39-е. У нас сьогодні перший раз наш белорусов больше, чем украинцев у наших посиденьках. У нас троих с Беларуси и двое с Украины. Я сразу представляю вас. Два Василии мои, наша Украина, Русь и Интерхунта. Слава Україні! Героям слава! Далі. Шерикот, Орша, Беларусь. І Узяслав, так само, Беларусь. Узяслав, я почну сразу, пожалуйста, прошу представиться. Узяслав, чуєш? Так, день добрый, вітаю всіх глядачів. Меня кличуть Вячеслав Пашкевич, я же тутейший шляхтич, веду свой YouTube на каналі. Тутейший шляхтич. Я так само з Білорусі, з Менську. Ось. Починаю з того, починаю з тебе, тому що у тебе вельми такий особливий, приємний голос. Я хочу з того починати якраз з тебе. Ну і по старшинству всюди. У нас самий головний ведучий наших посиділок, навіть не я тільки представляю в основному. А веде зараз Інтерхунта Василь. І Василь, почнемо зараз. Яке у нас сьогодні, як то казати, що ми будемо сьогодні говорити? А в чим будемо говорити? Добрий вечір, друзі. Добрий вечір. Вітаю всіх. Вітаю всіх на каналах Інтерхунта, Шерикот і Наша Україна Русь. І вітаю глядачів каналу Анатолій Сайгон у запису. Коли вже вчухнуть ці пристрасті, ви будете дивитися цей стрім. І вітаю всіх людей доброї волі в наших чатах, наших глядачів. Друзі, четвер, 20:00, жодних змін, 39-й по рахунку. Друзі, представте, це вже 10 місяців, якщо 4 тижні ми ні одних посиденьок не пропустили. Вітаю наших шановних модерів. Я, як завжди, трошки організаційного питання. Як завжди, привітаюся з нашими шановними і глядачами, і модерами, і блогерами, діалогерами. Ну що, у нас як це? У нас посиденьки як бої без правил. У нас сценаріїв і заготовок немає. Тому, як завжди, ми плануємо бути в ефірі від 1,5 до 2 годин. Перша частина офіційна, це ми зробимо огляд подій в наших країнах, які відбулись. І друга, звісно, ми з вами, так, як каже Андрій Іванович, на вечорках посміємося, якісь анекдотики, якісь цікаві історії. Андрій Іванович взагалі підготував, домашнє завдання виконав, слова будемо вгадувати, які звучать на наших діалектах, і згадувати, що вони означають. Тому радий вітати всіх. Передаю слово своєму колезі Василю, Наша Україна Русь. Василю, вітаю вас, вітаю ваших всіх. Скільки? 12 вже? Чи є 12? Буде 12, добре, буде поки більше, але... немає аншлага, передаємо йому слово, щоб закликати його глядачів. Василю, вітаємо вас. Добрий вечір, друзі. Ну, мені приємно черговий раз вас бачити та чути. Ну і так ви сказали гарненько про чат, то чат у мене дружній, невеликий, але дружній та потужний. Отак, так буде римуватися. Що ж хочу сказати вам я, друзі, з тих минулих посиденьок, як не крути, пройшов цілий тиждень, 7 днів. І за цей період в Україні та й у світі, але будемо говорити сьогодні про Україну, відбулось дуже багато чого. Як на мене, нічого дивного не відбулось, хоча див я сьогодні наслухався та начувся. Це знаєте, щоб все законспектувати, можна розбирати, ну не знаю, місяць-два. Звідти може вийти все, що завгодно. І меми, і не тільки, і якісь побрехоньки, і ще що-небудь. Але хочу трошки повернутися назад в часі. Друзі, ви знаєте, що в неділю у нас на Майдані відбулося віче. Пан Василь дуже чудовий стрім зробив, у нього він дуже гарний вийшов. Я намагався, але так як що в мене досвіду надто мало, та й техніка трошки мене підводить. Але це все досвід, і я навчусь. Але про це, якби вже сказав, будемо говорити про віче. Віче для мене це було знакове.
воно було вперше за багато років. Я не знаю, до речі, пан Василь, мабуть, трошки пізніше, спробуйте дати на це питання відповідь. А я скажу, дивіться, ми при Порошенку, при правлінні його зрадливому та барижному, чому ми на вічі не ходили? Ну і я думаю, що щирий кот, мабуть, Анатолій Сайгон і наш юний тутейший Шляхтич, якщо він, звичайно, пам'ятає і спостерігав, можливо, ви кожен скажете про це. А я скажу в свою чергу, що, мабуть, треба було виходити і критикувати, і підтримувати. Ми чомусь це не робили. А це віче, яке в неділю відбулося, це було протестне віче. Пане Василю, нагадайте, як воно у нас у заголовках називалося? Ну да, у нас гасло з'явилось «Слава нації, ні капітуляції». Так, звичайно. І чому воно раптом? А я вважаю, воно не раптом виникло. Воно виникло внаслідок того, що наш президент для 73% драйжайший та любимий, як на мій погляд, ламає дуже багато чого. Можна почати від словосполучень та оборотів і закінчуючи у великій політиці великих дров. І переважна більшість людей, які вміють мислити, міркувати, та ті самі, які вболівають за нашу країну не тільки словом, а й ділом, вийшли. Я вважаю, що ми правильно зробили. Більш того, хочу сказати, що на наступний понеділок на свято козацтва, на Покрову релігійне свято, воно тісно пов'язано з цим, вийде чимала кількість українців. Я так думаю, що Київ буде приємно здивований. Я вважаю, що вийде значно більше людей. Хоча це, звичайно, це вихідний день, але все-таки це понеділок, багато людей, я думаю, що вийдуть. Що ви скажете, пане Василю? Яка ваша реакція? І взагалі, я, в принципі, окреслив мене, я хотів по вічі, а по сьогоднішньому дню ми, мабуть, трошки пізніше будемо говорити. Я хочу, щоб ви доєдналися і ширше відповіли, можливо, загострили саме те, там, де я ще не сказав. Будь ласка. Дякую, Василю. В деталях ми згодом все це ще раз піднімемо, обговоримо сьогоднішній день і день недільного віча. Даємо слово нашим сябрам білорусам для вітального слова, для короткої характеристики тих подій, які відбулися в їхній державі. Друзі, сябри, ми завжди раді чути рідненьку білоруську мову, тому особисто для нас, якщо вас коли ласка, балуйте нас вашою рідною білоруською мовою. Щирий кот, тобі даю слово і чекаємо короткі зведення з ваших новинних шпальт. Так, дякую, Василь, за тое, што вось далі мне слово. І я пачну з таго, што у нас таксама вось у гэтую нядзелю адбылася пратэсная акцыя за незалежнасць Беларусі супраць вось гэтай зрады, якую зараз робіць там Лукашенко і Путін. Ну, як кажуць, што яны зараз спрабуюць там зрабіць дагавары па інтэграцыі, там падатковы кодекс, там ці што яны там яшчэ там судовыя агульныя вось якіясьці там зрабіць жадаюць такія інстанцыі. Ну, то бок паглыбленая такая інтэграцыя. Не тое, што ў нас было, што там адзіны рынок, там ці вось гэты саюз таёжны, гэты так званы, а штосьці большае. І многія лічаць, што гэта можа прывесці да такога вось кроку, які ўжо нельга будзе потым звярнуць усё назад. Таму гэта нельга даваць ім рабіць. Народ павінен сказаць сваё слово, што большая частка людзей яна супраць інтэграцыі, і статыстыка наша паказвае, што толькі каля там 1 і
4 там ці 1,5% людзей яны за тое, каб мы з Расіяй сталі адзінай дзяржавай. Некалькі процентаў там ці 10-15 за тое, каб была вось такая саюзная дзяржава, ну незалежныя нашы дзяржавы, кожная з іх, але вось штосьці, напрыклад, такой канфедэрацыі там ці федэрацыі, і большая частка там 75% яны супраць гэтага. Яны за тое, каб ну там гандляваць з Расіяй, там ну, сяброўства такое, але не адзіная дзяржава ніяк. Ну гэта калі вось верыць тым дадзеным, якія ёсць у нас. Ну, таму што ў нас няма незалежнай сацыялогіі зараз, таму казаць, што гэта такія дакладныя даныя нельга. Так вось, адбылася акцыя таксама за незалежнасць, там выступілі вядомыя палітыкі. Ну, людзей было няшмат, на жаль, у параўнанні з тым, што было ў Кіеве ў той час не 10 тысяч і нават не 1000, а толькі каля 100 чалавек, кажуць, прыйшлі. Але, дарэчы, надвор'е было вельмі дрэннае, было штосьці падобнае нават на снег. Вельмі халодна было, халодны ветер, і стаяць там і трымаць вось тэлефон, там камеру, гэта было, ведаеце, ну не кожны можа пайшоў бы на гэта, але гэта не можа апраўдаць тых блогераў, якія гэта не асвятлілі. Ну, то бок я лічу, што галоўная мэта, галоўная задача блогераў нашых у тым, каб палітычных, я ось кажу, палітычных, не ўсіх, а палітычных, у тым, каб даць анонс, папярэдзіць усіх, каб яны ведалі, што вось будзе такое-то мерапрыемства. Я сам раблю анонсы, калі вось ведаю, што адбудзецца там якое мерапрыемства. Таму я лічу, што і астатнія таксама должны вось працаваць у гэтым накірунку. Але блогеры шмат хто, яны праігнаравалі гэта і нічога не зрабілі. Ну, так. Быў затрыманы толькі адзін чалавек тады. Гэта быў Сергей Ціхановскі, які вядзе блог, ну, больш сацыяльны, чым палітычны, «Краіна для жыцця», ну, «Страна для жизни», да, по-русски, ось, калі кажучи. «Краіна для життя» ми добре розуміємо. Что? Не, просто канал, ну, назва яго на рускай мове, таму я агучыў, як гэта будзе па-руску. Ну, таму што можа хтосьці будзе чуць вось то, што я зараз кажу, і ён скажа, а што за краіна там для жыцця такая. Ну, так вось, яго затрымалі, там даі да яго прычапілася, што нават у яго ёсць несплочаныя штрафы, там якіясьці там праблемы такія. А потым яны ўжо, калі яго туды к сабе ў Роуз заманілі, яны ўжо яму казалі, што нават машына, можа гэта і дзесьці там у гоне, штось такое. Ён выпускаў відэа пра гэта, ён там усё падрабязна расказаў, як яно было, і заклікаў усіх 14 кастрычніка, ну вось у панядзелак, прыйсці да гэтага вось будынка даі, там праспект Дзяржынскага 3, это Менск. Вось, каб яго падтрымаць, ну, паразмаўляць там, і я вось думаю туды прыехаць. Таму што у той раз мне не давялося прыехаць да яго. Ну і калі я ўжо вяртаўся тады дамоў, я чытаў, я маніторыў гэтае становішча, што там адбывалася. Яго хутка выпусцілі, праз там 2 гадзіны, не больш. Склалі, можа, пратаколы, там што такое, адміністрацыйнае. Вось, і я так лічу, што гэта будзе там ці ў судзе, ці дзе яны там будуць разбірацца. Так вось, я туды не паехаў, таму што мне вось у гэты панядзелак патрэбна было быць тут, дома, і завесці некаторыя дакументы для рэгістрацыі кандыдатам. Таму я не мог
тут затрымацца вельмі доўга і паехаў домой як мага хутчэй. Ну і так, але вось 14-го я думаю прыйсці і падтрымаць. Ну як-то вось так. Ясно, спасибо, Серікот. Пане Узяслав, вам є що додати? Ви з нами пропустили минулу сесію. Що у вас за 2 тижні змінилося? Що на вашому каналі? Розкажіть трошки. Так, я у минулый раз з вами не был. Ну что, змянілася не шмат. Я выпустил, дарэчы, відэа з Польши. І вось акурат так, як я ездил у Польшу, я, на жаль, пропустил вось гэтыя падзеі ў Беларусі. Таксама я пропустил там у четвер, дарэчы, у нас был мітинг, по-моему, о 5 гадзіне ў Менску. Я ўсё пропустил, бо вось у Польшу ездил, вось вышло новое відэа на канале, тутэйшы шляхціш, хто яшчэ не ведае. І вось мы наведалі Польшу да стагоддзя ад смерці Антона Луцкевіча, вось, братоў Луцкевічаў. І гэта вельмі, дарэчы, важная паездка, бо гэта такое ушанаванне нацыянальнай памяці. Вось чаго не хапае многім беларусам, яны не шануюць нацыянальную памяць. А гэта вельмі важна. Важна памятаць сваіх нацыянальных дзеячоў. А Антон, ну, браты Луцкевічы, гэта вельмі важныя асобы, бо менавіта дзякуючы ім мы зараз жывем у незалежнай Рэспублікі Беларусь. І ведаць такіх людзей мы павінны, таму што яны, дзякуючы ім, стварылася Беларуская Народная Рэспубліка. Іван Луцкевіч, ён, дарэчы, актыўна адкрываў беларускамоўныя школы. І што самае унікальнае, што нават калі не было умоў для стварэння беларускамоўных школ, ён не бачыў у гэтым праблему. Гэта такі чалавек, які, ну, чалавек справы быў. Ён захацеў, ён зрабіў. Няма курсаў для настаўнікаў, ён зрабіў курсы для настаўнікаў. Няма школ, ён стварыў школы. Няма сваёй дзяржавы, ён стварыў сваю дзяржаву. Вось так атрымліваецца. І вось мы ездзілі. Вельмі, дарэчы, уразіла, наколькі палякі яны шануюць сваю памяць. Яны вельмі захоўваюць помнікі, якія прысвечаны пэўным падзеям і асобам. І, дарэчы, у Кракаве вельмі шмат дзеячоў ляжыць у могілках, якія звязаны з нашай гісторыяй. Гэта Адам Кіркар, Ян Матейка, гэта Алесь Гарун. І, дарэчы, я бачыў там жа на тых жа могілках могілку, прысвечаную і нават украінскім жаўнерам 19-го года, якія загінулі. Вельмі, дарэчы, добра зроблена. Прыемна чуць чыстую беларускую мову. Малады хлопец нас беларус, але размаўляе вельмі прыемна. Яшчэ такі басавіты голас. Чуеш, нават не хочацца перашкаджаць, каб голас гучаў далей. А па навінах, вось хто-небудзь, я зарака таксама прачытаў навіны. Лукашенко, тут на расійскай мове, тут Байпі напісаў, я зараз перачытаю, попробую перакласці адразу на беларускую. Лукашенко поблагодарил Зеленского за теплый прием белорусской делегации в Житомире и запросил его у гости. Ой, як цікаво. Навіть запросил его у гости. Что вы на той конт скажете? Серый кот, что скажешь? Ничего. Я навіны не читаю амаль. Ужо вельмі шмат часу. Я гляджу па стужках у соцсетках, там усе важныя навіны, яны, ну, у іх прымаюць удзел там некаторыя людзі, і у іх гэта запісана. Ці хтосьці рэпосціць, там штосьці такое, ну, што вельмі важна. А большая частка там гэтых навінаў, там ці інфармацыйнае смецце, там ці такое, ну, малазначнае для мяне. Таму я, бывае, і не гляджу там, што і як. Таму навіны я не чытаю ўжо вельмі шмат, некалькі месяцаў. Але гэта ўсё-такі для Пуціна трохі чапляе занадта, бо іхнія навіны зараз аж там запаліліся, як кажуць, пуканы. У бачкоў, у памётаў адразу. Як так, беларус уже зноў
пачаў круціць з Зеленскім. Запрашае таксама яго да сябе у любы, які яму час будзе спрыяць. У любы час, калі толькі захоча, Зеленскі можа прыехаць, і я сачыў за той сустрэчы. Даволі такі цёплая. Лукашенко ў сваім стылі, як то кажуць, нашым, вашым. Але за тое, што пайшоў на сустрэчу, і яна так... Там былі кое-якія такія казусы. Назваў рэгіёнамі Расіі, а не Украіны. Так яго адразу паправілі, паспрабаваў перавесці на якось там тую сваю памылку ў такім весёлым стане. Чокнулись вадзіцай чыстай. І такая сустрэча была даволі прыемная. Нават я колькі раз бачыў, то так цяплей, ніж была нават у свой час з Парашенко. Парашенко опытны палітык, мабыць, і Лукашенко да яго адносіцца пакуль як да не асобаліва опытнага палітыка. Можа, з часам што-небудзь зменіцца. На ваш прыклад, усе тыя падзеі, што з Лукашенком Зеленскі там пачынае, чи то як адводзіцца на будучыні беларуска-украінскіх адносінаў. І таму, што падпісалі дожа умоў, кажуць, што гандаль павінен узрасці. Наколькі? Таму што Беларусі гэта вельмі патрэбна. Зараз ідзе у нас даволі сильны спад, грошай няма дзе браць. З Расіяй там напружаныя адносіны, Расія сама ў крызісе, грошай не дае. Зараз да нас в Беларусь хоча прыехаць міжнародны фонд. Штосьці там ён будзе дамаўляцца з Міндавозе, зноў клянчыць грошы. Таму што як нічога, без грошай нічога не будзе. Бачите, що у нас якая ідзе зараз нават стагнацыя. ВВП там менш 1%. Я, наприклад, так само у Зяслав ездил по Польщі. Цікаво, що він там бачив, бо я так і пакуль нічого не сказав. Я зараз свої ролики роблю. Еду з поворотом уже. Проїхав Новосонч, там ближей до Радома туди буду їхати, може трошки інакший. Бачу я. Ось, і роблю ролики, показую, як живуть поляки. Це небо і земля. Я, звісно, колькі годов там не був, так як вони почали жити, як яны просто полетели, не то, що пішли, полетели. У їх ВВП 6-7% у год. І він не падає доволі сильно. Інвестиції море. Больше ніж 2 мільйони свободних місць. І заробки доволі великі. Зараз, де я тако їхав, так само і мене знайомі поляки кажуть, як є у вас добрі працівники різні, може, то дай знати, може з ними домовитися, бо роботи повно. Так само їдуть дуже із України роботників, бачите, як би там ні було, але з України доволі много їдуть. І середня зараз зарплата $1000 у Польщі. Де у нас в Білорусі знайдеш такі ось заробки, якісь там некваліфіковані. Адміністрації президента. Так. Работник мог заробити $1000. І ще дуже їдуть там і мають такий умисел застатися у Польщі. Яны після того, як рок одробляться, можуть мати від на жихарство, застатися у Польщі і все. Ще зараз на конти тих самих візів, як підпишуть домови наші керівники, і то може єврозв'яз скинуть. Цена буде, или кошт этих визов может скласти только 35 евро. Почти наполовину меньше. Это уже добро.
було б добре, тому що в нас, ще раз нагадую всім, для того, щоб поїхати у Польщу, треба заплатити 60 євро перший раз, другий раз тоді знову, і там на кольки дадуть візу. Можуть на 3 місяці, на півроку. Ну, як много вже я раз їздив, то можуть на рок дати. Але я, наприклад, нікого там особливо не ведаю, таких, як давали на 3 роки. Ось візу. Так само я з'їздив, мені дали тільки на 3 місяці. Все. Ну, зараз я там їхати не буду. Хоч і хочеться. Вельми приємно, що поляки позитивно одозвалися, глядячи мої ролики. Такі добрі були відносини до мене. Вельми приємно. І так само казали, зараз моментик. Ось і кажуть, відносини до білорусів вельми добрі. Я не кажу, що мови наші подобні, не потрібно ніякої перекладчика, вони все розуміють докладно до слова. Вот запрошали меня еще приехать много раз в Польску, показывать. Дякую за что я кажу правду. Не интерпретую, никаким брудом их не обливаю. То, что показываю, то и кажу. А на самой справе есть, что показывать. И тому запрошаю. Ось поглядите еще. Уже 60 роликов я за той час, за месяц. За 1,5 зробив, ще може яких 5 роликів і все, я вже їду додому. Але дорогу показують докладні і заодно веду такі ось там розмови, бесіди у своїх уявах, що я там бачив. Такою трошки чіпляю за політику, тому що цікава тема. Я так само думаю, що з вами, Василь, Інтерхунта, Інтервата, International. Ось ми зробимо сумісний стрім. Я підготую нарезку і обсудимо цю справу, тому що так само українців там у рази більше, ніж білорусів. Білоруси тільки зараз почали їздити доволі много. Їдуть молоді такі хлопці, молоді люди і доволі грамотні. Все, і вони там знаходять роботу, і білоруси так само ціняться у Польщі якості роботників. І не тільки у Польщу їздять. Їдуть ще й далі на захід. По всій Європі. Ну, я ще раз кажу, по моїх справах на порядок. У 10, може 20 разів українців більше, ніж білорусів. А що ви скажете на той кон, дороженькі мої українці? Сябри. Ну, що я вам скажу, щось мало оптимізму в вашому голосі, в ваших глазах, в вашому темі. Я цілий день працював дуже, я лягав у 3 години вночі і рано встаю, я просто недоспаний. Я цілий день зі своєї усадьби вожуся з бані, тому я єлі-єлі ворушу. Зрозуміло. Ну добре. Будемо трошки інтенсивніше рухатися в плані комунікації. Друзі, працює гаряча лінія, WhatsApp, номер український на каналі Інтерхунта під словом «Посиденьки». Завжди вони відкриті, завжди готові вас вислухати, почути вашу думку. Тому набирайте з будь-якої країни, це безкоштовно WhatsApp. Тому ми завжди раді нашим дозвонювачам. Це перше. Друге, в Україні дуже стрімко розвиваються події. І, можливо, зараз ми, як українська сторона, яка в меншості, трошки потягнемо одіяло на свою сторону і трошки розкажемо тих подій за минулий тиждень і тих наших особистих по-хлопськи відчуттів, що відбулося, як відбувається, чому це відбувається. І буквально на сьогоднішньому дню, якщо Василь трошки більше знайомий з матчастю по сьогоднішньому дню, він більше скаже. Я сьогодні теж був трохи заклопотаний і не зміг вивчити ситуацію, а можливо хтось з наших глядачів, дозвонювачів набере і розкаже, що то було сьогодні, і з чим його їсти, і як то people має ото все схавати. Тому почнемо, Василь, вернемося до нашого з вами питання нашого віче. 6 грудня
це неділя. Громадські активісти, не політики, закликали киян, українців вийти на Віче. 12 година Віче під умовною назвою «Ні капітуляції». Що цьому передувало? Цьому передувало прес-конференція нашого президента, що він готовий підписати, чи вже в якійсь степені підписали якусь частину документу, яке має умовну назву «Формула Штайнмаєра». Ніяка це не формула, це якісь два абзаци, які виникли, по-моєму, в 2014 році, я можу помилятися, тоді, коли були активні бойові дії, і Україна була знекровлена розграбованою армією, розквітом сепаратизму, колаборантства, тому тоді, мені здається, якраз, можливо, це був певний стримуючий фактор. П'ятий президент зробив цей крок і, ну, умовно кажучи, внесли в цей Мінський протокол таке формулювання. Самі по собі мінські угоди, вони нікчемні в повному відношенні, тому це все умовне, ну, я так розумію, як українець, певний технологічний крок керівництва нашої держави на той час, коли нам потрібно було виждати час, відновити армію і заговорити цього ворога, щоб він далі не рухався. Тому, якщо брати глибше до цих Мінських угод, його частину української представляє пан Кучма, Леонід Данилович, ви знаєте його, він є представник президента. І, щоб ви розуміли, хто, може українець, може з Росії, в цій частині є представник Росії, представник ОБСЄ і так звані якісь там ватажки чи представники оцих недореспублік. Но вони підписуються, я вже розказував, всі підписуються на якомусь першому листку, а вони на якийсь третій абзац з лівої сторони, на четвертому листку внизу маленькими буквами. Тому це все нікчемно, це все не має жодного якогось юридичної якоїсь сили, а ще по цим самим документам, коли активно це підписувалося, росіяни з цими ополченцями активно захоплювали місто Дебальцево. І дуже великий такий дисонанс, парадокс, що по Мінським угодам Дебальцево мало залишитися під контролем України. І зараз, в той момент вони похабки це взяли і зробили там ті котли і ті всі нахабні свої дії. І саме головне з тих формул Штайнмаєра – це Україна, держава, яка знаходиться на своїй території, повинна якимось чином відвести обжиті, обкопані, обстріляні, потрачені, як казав один солдат, мозолями і кров'ю позиції, вийти в поле. Так, что-то опять скайп слетел. Сейчас все восстановим. І так, як ще далеко це все не зайшло. Кнопка я накрию. О, дідолесь. Там Так, якщо... внизу уткни. Дідолесь, добрий вечір. Виключіть мікрофон, будь ласка, поки. Не чує нас. Дідолесь, ви нас чуєте? Так, я чую. Продовжуйте, я виключу, так. Так, перепрошую. Тому от ми з Василем були, на початку були і бачили ці вже в пік, на мою думку, 1020 людей вийшло. В основному це кияни, мені здається, ну і, можливо, з прилеглих якихось районів, і хтось приїхав. Була така погода не дуже, був пік, був такий град невеличкий, і людей трошки розійшлося, але, може, ви десь бачили ці всі проплачені, ці всі, що десь
з нами не розчиталися. Якщо це було там пробачення... вилочка лежить. Точно, не дали? Василько, не дали? Ну, я думаю, що дивіться, вони ж нас запам'ятали, наступного разу, мабуть, Піонер, чи як? плюс якусь пособі. Тому, друзі, Ну, там внизу, подивися, внизу там стоїть, внизу, дивись шановний дід Олесь. на полу з лівого боку. Ну, дивіться, дід Олесь народний вибір, тому він має право робити те, що він робить. Ткни вилочку. Так, ну, Перше місце, як має право. має Зарака, дід Олесь. Так. Дід Давайте Олесь. тоді це. Привітаємо. Я вибачаюсь, я привітаю вас усіх. Дякую, що ви тут проводите такі аналітичні програми. Це всім дуже цікаво. Ось, і, значить, що сьогодні я хочу привітати двох Василів, Анатолія і сірого кота. У мене теж кіт є, тільки він отакої масті. Не сірий, а дивіться, дуже отакої всілякої масті. Рябенький. І чорний, Трьохмасний. і чорний, і білий, і жовтий. Це кішка, звать Марфа. Ну, вона поза політикою, то ми так її просто залишаю в спокої. Ось. А ми сьогодні, ви там не обговорювали, бо я тільки підключився, сьогоднішню прес-конференцію там... Не дійшли. Якраз підходимо до неї, дід Олесь. Якщо ви володієте інформацією, то нам буде цікаво вашу думку, ваше відчуття. Ми тільки дійшли до віча дійшли, і я завершив би свою думку і вам... ви ще не той, давайте. Да. Друзі, і з нами, з Василем, не розрахувалися. Я не знаю, з чим це було зв'язано. Ну, це таке, ми десь не знайшли цих наших кураторів, тому будемо дивитися наступного разу. Тому людей було багато, люди були схвильовані, люди були в деякій степені розгублені, мені здалося, вони не знали, що, не то, що не знали, що відбувається, вони десь себе звинувачили в тому, що відбувається, що, умовно кажучи, ми допустили таке. Тому був створений штаб опору ні капітуляції. Це в основному волонтери, військові ветерани і громадські діячі. Я не бачив жодного політика на сцені. Під сценою було багато, на сцені жодного не було. І цілий маніфест викладений, і нашому гаранту дали 8 днів, 8 днів до 14 жовтня на Покрова в нас буде віче. Це понеділок, це святковий день в нашій державі, це вихідний день, це День українського козацтва, День Покрова і День захисника України. Тобто у нас немає 23 лютого, як у всіх росіян, у нас є свято, День захисника окремо виділено на Покрова. Дуже символічно. І дуже символічно, що на Покрова у нас буде це віче. І в разі... В тому випадку, якщо президент не буде дослухатися до думки людей, буде безстрокова акція протесту. В принципі, якщо так в подальші подробиці не входити, які настрої різні. Від розгубленості до рішучості ветеранів. Ветерани дуже рішучі, ветерани хтось в більш різкішій мірі, хтось менш. Говорить такі речі: попереджень не буде, танців на Майдані не буде. Буде дуже все швидко і дуже все боляче. І не всі встигнуть піти. Це прямі меседжі з сцени, з-під сцени. Тому я думаю, що повинні дослухатися, і оті якісь недолугі зараз дії, це результат того, що треба слухати. Василю, добавте, якщо є що. Так, звичайно. Дійсно, політиків на сцені не було зовсім, і це є хорошим знаком. Організувалися, як завжди,
начебто і спонтанно, але самі знаєте чому. Тому що заяви президента, який зовсім для мене не є президентом, це сором, це суцільний сором для мене. Любі дії, які він робить, просто не то що обурюють, а я не знаю. Я не знаю, з ким можна, навіть сьогодні я читав один коментар однієї людини, так каже ця людина, навіть Янукович виглядає грандіозним політиком на фоні цього нашого хлопчика. І бачите, він тепер, сьогодні ж була прес-конференція в його, так? Він запросив, правда, він запрошував по 7 там чоловік, начебто на півгодини. Тобто він пішов, а то ж його прес-секретар, та дівчина, яка там сказала, що нам не потрібен ніхто для комунікації, ми напряму будемо з людьми, почали загравати з журналістами. Як вона вийшла, зараз пан Олесь скаже, тому що пан Олесь багато чого може сказати, і я надіюсь. Тому громадянське суспільство хоче і дало зрозуміти нашому керівництву, що ми це просто не пропустимо, тому що незрадені капітуляції українська нація не хоче. Хто ще не розібрався, я думаю, невдовзі розбереться. Дякую, друзі. Дякую, Василю. Рівень наших посидянь автоматично, рейтинг збільшує присутність зірки в нашому ефірі. Це друзі білоруси, хто не знає, Дід Олесь, переможець номінації «Народний вибір», тобто топ-блогер. Тепер ми Діду Олесю раніше платили, наприклад, 100 гривень за участь в цьому. А тепер він підняв свій райдер, бачите, він же кота, зірка є зірка. Від цього нашого... Зірки кругом мене. Так. Від цього нашого білорусько-українського братерства вітаємо вас з достойною перемогою, з серйозним відривом від конкурента. Бажаємо вам так тримати, міцного здоров'я і, не знаю, не зазнавайтеся, вже було 100 гривень, то хай 100 гривень буде, що ви ціни піднімаєте нам на вхід наш цей. А ще ж на кота треба тепер давати. Тепер ще за кота, Знала, що Дід Олесь, народний блогер, переписала квартиру на кота, чи як там? Дякую, панове, за підтримку, за ваш добрий гумор. Я продовжу цю тему із Зеленським. Я дійсно включив цю прес-конференцію. Вони там спочатку сиділи за столом, там їм якісь гамбургери положили. Я чекав, коли вийде Зеленський. Зеленський прибіг, узяв пляшку мінералки і почав її сьорбати із горла. Я думаю, бляха, це то так президент. Значить, головне, що там усе стояло, а він прибіг і зразу цьому офіціанту каже: води. Той приніс йому пляшку, він пробку відкручує і з горла. Буль-буль-буль. Я кажу, це взагалі вже, так би мовити, така культура у нас президента. Справа не в тому, хай він навіть такий вже простий, як кажуть. Але я буквально її подивився хвилин 20 і вже не витерпів, виключив. Тому що там, спочатку двоє наших кореспонденти задали, значить, йому питання. Питання досить гострі були. Він на них толком не відповідав, а що то брав на горло такого, кричав, щось перебивав і відповідав, значить, запитанням на запитання. Ви знаєте, хто в нас це робить. Відповідає запитанням на запитання. Це типу в Одесі отако роблять. Так? І на банковій тепер. Так, він йому задав запитання, той кореспондент, а він йому запитання. А він каже: так ні, підождіть, я ж кореспондент, задаю вам запитання. А він: ні, давайте в формі діалогу, це ж діалог у нас. А коли він сказав, що діалог, то тоді вже знов таки йому слово не дає, ото тра-та-та-та-та-та-та, тра-та-та-та-та, як у нього то
ну, пронос якийсь такий словарний напав, і він щось тріскотів. Ось, тоді другий наш цей, значить, кореспондент теж почав задавати запитання, досить такі гострі. Ось, а він переводить стрілки з тему на тему. Ну, отак от, і таке от щось. Він йому запитання йому задав, а я зрозумів сенс цього запитання, а він, типа, не зрозумів і відповідає не по темі. А той каже, так підождіть, ви мене неправильно зрозуміли. Почали про цей скандал. Ось, я просто говорю, я вже відключився, бо мені це не цікаво. Про Трампа слухати. Воно мені вже тут у пресі надоїло. Ну, що він там каже, що теж все навколо тако ходить, толком нічого не відповідає. Ну, я б сказав, слизький тип. Я не люблю таких. От якось був Порошенко. Ну навіть, розумієте, от дійсно, казав Василь, навіть отої, так я окуляри, це ж я на рулетці одягаю окуляри, а це у тому, на посиденьках не обов'язково. Навіть, ви розумієте, що дійсно, навіть Янукович і той завжди були прес-конференції, йому було, задавали якісь, ну, питання гострі, може неприємні, але Янукович якось там бувало чудив, не впопад, там якась йолка було, скаже, щось таке, якісь русизми в нього от, виникали. Ось. Але він намагався, знаєте, отак от воюном таким, як кажуть, не викручувався, а так по-дурному, але щось таке ото прямо казав. Так же ж. Від протоколу він не відступав. Так, а цей отакого крутиться, як ото вуж на сковорідці. І прямо, знаєте, гидко дивиться. Я зрозумієте, що, ну я ж вивчав логіку, методику, психологію. Я зразу глянув на людину і бачу, в нього очі отако бігають, розумієте? Я бачу, що бреше стерво, бреше. Тому я ото подивився 20 хвилин і відключив. Все. Оце в мене такий коментар до того цього. Ось. Що стосується оцих формул Штайнмайєра, відводу військ, ну знаєте, це вже, мені здається, вже і дитині, вже в дитсадочку зрозуміло. Ну тільки не зрозуміло команді Зеленського. Ну всі вже ж аргументи кажуть, ну як же одводить, ну у нас же там вже обжиті позиції, окопи, скільки туди вклали грошей, от і бліндажі, оте будівництво, все, давайте покинемо все і підемо, так? Ось. До речі, я там знайшов статтю, і я на неї зробив закладочку, зараз просто не хочу гаяти час, це дуже довго її шукати, так? Ту статтю. От. Але там було таке, приводилися приклади, що така сама ситуація була з грузинами. Там теж щось, значить, Росія виступала в якості такого арбітра. Ось подивіться, цікава та стаття, треба просто її пошукати, зараз не хочу гаяти час. Тому була така ж сама ситуація, і
Да. Что-то слетает скайп. Визнавав, коли йому було вигідно. Тоді в 18-му чи 15-му році попорили ті полки Муравйова, бо Ленін сказав, а як же ми без України? Це ж житниця, там же ж Донбас, тоді ж Урала не було, там же вугілля, там же все ж Металургія. Металургія, сталеварна промисловість, ось, там антрацит, вугілля, там житниця була, Росія, Україна, і все, полізли туди. От. І про Богдана Хмельницького теж підписували там одне, про якусь військову допомогу, а вони вже і досі там трандять, що вони взяли Україну під якесь крило. А, мені вчора мені один москаль казав, що слухай, а ви забили, як ваш Богдан Хмельницький челобитное приїжджав в Москву і просив царя. Я кажу, та Хмельницький, кажу, ніколи в житті в Москві не був, він ні разу там не був і не їздив туди. І немає цієї бумажки, що він підписував, це якісь списки там, цей Бутурлін. Або взагалі цієї папери не було, або він десь по п'янці його загубив. Ну, факт той, що його, коли викликали до царя, то він отруївся. Бо, значить, не було нічого в нього на руках, а йому там світило на підвалі його там, ви ж знаєте, тортури йому там світило. На дибу, як вони люблять. І він отруївся буквально через рік після 1654 році підписали, а через рік він в 55-му отруївся. Цей Бутурлін, оцей боярин. Так. Ось. І вже історія вчила, що нема що там підписувати з ними. Я там у своєму ролику одному сказав, якби перефразував там значить, оцю фразу, що не варто і паперу, на якому написано. Я так сказав, що договори з Росією, вони не варті використаного презерватива. Отак я сказав. Щоб по-своєму трохи переінакшити. По сучасних так, Бісмарка трохи перефразував, отако сказав. Ну і всім, наче вже дітям зрозуміло, усього китці навіть зрозуміло. А Зеленський строїть себе дурника, ну йому не зрозуміло. Ні, ну та там все буде нормально. Ну, я не знаю, що це таке. Добре, тоді я щось затягнув уже. Це нормально. Тоді, поки без гострого слова, у мене в чаті Василь Сокач, Артем Ігумен і взагалі весь чат вас вітає з перемогою. Я вас особисто вітаю. Ви наш фалькон, як написала Хелен Мінська. Успіху вам, і я хочу, щоб ви на наступний рік підтвердили високі звання народного блогера. Прийміть вітання ще раз. Це мені, щоб і на наступний рік знову блогера підтвердити. А що ви думали? Ні, я так. При ви в другу номінацію, топ-100 переходите, там перемагаєте. Я при одній умові, що я на наступний рік балотуватися не буду, не хочу. Значить, знаєте, як ото... Переубувається дітовець. Ні, знаєте, пане Василю, як ото у боксерів, у них головне, як стати кажуть, чемпіоном. Вовремя піти. Я вже гадаю, що це... Тоді мала ремарка. На тренерську роботу тоді. Будете інспектувати молодих блогерів. Так. Я гадаю, що... Ну навіщо це робити? Ну заняла людина один раз. А, як кажуть, чемпіонів вже ж колишніх не буває, так же ж. Тому я вже чемпіон і все, мені достатньо. Хай тепер там молоді, я буду голосувати за молодих там, за наших висуванців, а навіщо мені ті? Я що буду тут збирати, оці вішати
грамоти, що мені дадуть. Тим більше, що вони ж там, я так зрозумів, грошей не дають, тільки якусь грамоту дадуть. Обвішаю усі стіни, баба скаже, ти що сказився на старості, що гвоздиків наб'ю туди, цвяхів. Їх Добре, і так вас тоді. немало в стіні, так що це... Та так же, що не висіли картини, тільки цвяхи позалишалися там всі. До слова, дід Олесь, мабуть, 16-го так і підтвердилося 16 запрошення, чи ні? Так, вони там запрошують на 16 число із 17 години до 21 буде проходити цей захід. Ось. Але там онук мій дзвонив, каже, верніше мене попитали, кажуть, а скільки туди можна пройти з вами? Ось. А вони сказали, ви можете взяти з собою тільки одну людину. А що там, я не знаю, що в них там, конференц-зал якийсь, чи просто якесь приміщення, що воно там таке, я не знаю. Не в курсі справ. Я ж там не був в Києві. Ну, це ICTV, так? Тому я там так зробив, що вже я в себе на стримах і кругом там оголошую, що так, тоді я 16 числа приїжджаю туди на 15 годину. На цю ж Дорогожицьку 3 за 2 години перед цим заходом. І ми там, хто там хотів побачить мене таку сяючу зірку, значить, велику. Сказав, я кажу, що я приїду, можемо ми 2 години побалакати. Навіть сказав, що у мене там уже брашка готова. Я кажу, бутлик самогону беру, це 100%. По дорозі десь куплю сала, цибулину. Кажу, батон купимо, там пластмасові ці чарочки є. От, і так сказати, відмітимо прибуття діда на стольний град. Ось. Тому що там виходить так. Після 21-ї години уже з ким там зустрічатися? Ну, це ж уже глуха ніч, осінь, темно. Якби це літо було, то друге діло. Тому ми отако домовилися, що о 15-й зустрічаємося за 2 години і там щось, значить, побалакаємо. А що вони там будуть рішати? Ну, дзвонили, мені сказав онук, я кажу, мене питали, а там кажу, ну, хочуть зайти з нами. А він каже, що це сказали, може дід з собою одного взяти. Я кажу, ну, я хочу ж взяти оце відеокамеру, кажу, ну, дам тобі відеокамеру, будеш знімати, кажу, а кого ще? Хотілося б вже, щоб своїх душ 10 взяти, ну, не пущаю. Ну, дід Олесь, будемо чекати ваші відео із середини. Що хотів би сказати по поводу побалакати? Може хтось вже бачив у Фейсбуці, Нестор Воля запрошує небайдужих 14 жовтня на Покрова з 13 до 16. Умовна назва Кава 3. Тому, друзі, шукайте анонси в Фейсбуці від Нестора Воля. Він займає, ну то що займається, він киянин, має багато часу, і блогери, кияни, може, гості міста, інші блогери поприходять. Тому 14 числа ще буде, крім Віче, буде і невеличка зустріч, по-моєму, біля пам'ятника Грушевського, якщо я не помиляюся. Так. На 13 чи на 14 годину, щось таке. Так, ну, правильно? Так, ближче до дати ще анонсуємо. Якщо не буде ніяких форс-мажорів, то буде. Василь, ви будете? Так, обов'язково. Ну, кава 3. Дідо, там не буде 14-го марш УПА? Буде. Оце. Ну я, коротше так, виходить, там, я же ще ж там і в Чорних Запорожцях же ж, у нас там своя компанія козаків. От. Але у нас тут виходить так, що у нас у церкві, у селі будується церква Українського патріархату. І вже от це зробили, і оці купола будуть, цибулини, оці баняки будуть піднімати, і робити будемо освячення,
І мене запросили туди, ну я тут мушу бути, бо виходить так. Ми тут, я копали під фундамент, і скільки туди піску я перетягав, все, а тепер же ж коли відкриття, виходить, мене не буде. То я повинен бути там на відкритті церкви, нашої рідної церкви Київського патріархату. Ну, чи як вона зараз називається, Українська православна церква ПЦУ, Православна церква Так. України називається. Так, ПЦУ, так. Ну, дід Олесь, ми за вас і за нас постоїмо і, як кажуть, дамо як гарну таку гучну відповідь нашому гаранту, нашим керманичам, що Я завжди дивлюся стріми Нестора Волі. Дякую йому за те, що я наче присутній там. Ну, знаєте ж, воно ж не наїздиться туди. Мені туди і назад машиною, це я на 900 з лишнім гривнів на заправку. Так. Слава Богу, у нас є київські блогери, і Нестор, і Хуліган, і я буваю підстрімлюю, і Василь, і Дмитро, старий дикобраз. Тому картинка, якщо інтернет нормальний, картинка в принципі відкрита. Пам'ятаєте Майдан, як ми це такими ковтками в повітря дивилися, це громадське, ті стріми, які зривалися, нам не вистачало інформації. А тут, друзі, можна зараз, 21 століття, можна з будь-якої точки подивитися, що відбувається і наскільки це все цивільненько, організовано, і саме прикольно, що це самоорганізовано. Шановні наші білоруси, що ви засумували в нас? Ну, слухаємо поки, слухаємо. Слухаємо внимательно. Пан Узяслав, дід Олесь, у нас такий є молодий білорус, Узяслав звати. Він зараз як скаже, то зірка блогерства Білорусі в найближчому часі. Узяслав, ви нас чуєте? Ну, я думаю, я вас чую. А ви знаєте, що то за дідо сидить такий модний у нас в куточку? Ну, до речі, недзе я бачив на Ютубі. Недзе я бачив. Ну, дивіться, Узяслав, ви завтра можете сказати, що я був з кращим блогером України в одному ефірі. Вау. І до речі, Так, то не шутка. А підкажіть, будь ласка, перше канал. місце займає Канал Дід Олесь. Дід Олесь. Друзі, Перше місце займає. Перше місце народний блогер України. Так. Там, якщо зараз ось трансляція йде, канал називається Дід Олесь Основний. Бо в мене там штук 8 каналів, а в мене за літо мені 5 каналів забанили. Я, от чесно кажучи, ви ж знаєте, у мене дуже там гостра критика, з москалями я кажуть, там лаюся сильно, вони мене банять, я знаю, як це вони роблять, воно то організовано, оці боти нападають, значить, на один канал і його атакують. І мене оце атакували, позакривали оті його канали. Ось, ну ще в мене один там десь 16 з чимсь тисяч канал залишився, один там 5, один, ну такі дрібні позалишалися, бо і ви ж знаєте, ну, і Фархада забанили, і навіть, знаєте, мене що здивувало, от там був німецький Клаус, так, блогер, Куфайка, Тілогрейка ТВ. Так, Тілогрейка ТВ. Ну такий поміркований був, так коректно вів всіх, і його забанили. А тепер я його знаходжу на Фейсбуці, він відкрив новий канал, ну щось підписників дуже мало, і він на Фейсбуці написав таку замітку, викинув, що в общем, я припиняю свою діяльність на Фейсбуці. Закриваю канал. До речі, Дід Олесь, він відновив роботу, відкрив канал Твоя Яма, називається перший. Так. А наступний Тілогрейка ТВ так і відкрив. І він відновив стріми, до речі. Він нікуди не зник, тому, друзі, підпишіться на канал Клауса. Якщо модери маєте можливість в наших всіх чатах, знайдіть його канал Тілогрейка ТВ, так і називається. Буквально на днях я бачив стрім, в повному здравії чоловік, і дай Бог йому здоров'я і підсилить нашу інтерхунту.
Тому все нормально. Всі То він продовжує. Так, він Так. ну як помните ці боксери. Побув чуть-чуть, бачиш, що не вистачає, та й відновив свою роботу. Ні, ну я там вже щось знайшов у нього. Він виклав у себе на Фейсбуці, що я припиняю до побачення. Це десь на 2-3 тижні назад. Зараз в нього відновилася робота, тому це. Узяслав, мені цікаво, очима молодого юного білоруса, не юного, молодого білоруса, події в Україні. Як ви можете там охарактеризувати, ну, можливо це в Білорусі от, при зарішній ситуації? І чи це корисний досвід для вас? Ну, до речі, тое, што адбываецца, вельмі хочу заўважыць карысна для нас. Вось, бо гэта па сутнасці атрымліваеце вопыт вы, а мы можам гэтым карыстацца. Гэта вельмі карысна. Вось, але у нас у нас усё ж таки нашае грамадства адрозніваецца. У вас украінцы, яны более звыклі да волі. Яны заўсёды кажуць сваё я, заўсёды кажуць сваё меркаванне, заўсёды выходзяць. У нас трошки інакш. У нас людзі наадварот звыклі все трымаць у сябе, неяк ціха сядзець, і таму невялікі адсотак реально гатовы выходзіць на вуліцы, казаць свае я. Ось. Ды вось нават сёння мы у пачатку казалі пра мітынгі ў Мінску, і там прыходзіць на гэтыя мітынгі не так уж шмат людзей насамрэч. То бок у нас з вами трошки інакш склалася грамадства. Ось, таму трэба наше грамадства беларускае развіваць. Ось. А, дарэчы, вось спадар Анатоль сёння казаў пра Польшу. Я хочу таксама заўважыць, што у Любліне вельмі шмат украінцаў. Я калі там быў, вельмі шмат. Там нават ёсць надпісы шмат на украінскай мове. І нават вісіць на вакзале украінскі сцяг. Вось такое назіранне ў мяне. І хочу, вось, дарэчы, вось тых беларусаў, якія глядзяць зараз нас, нагадай, што хутка будзе перапахаванне Кліноўскага ў Вільні. І усіх, хто можа, я вельмі хочу, каб яны з'ездзілі і ушанавалі памяць Каліноўскага. Гэта будзе Вільні, дакладнай даты няма, але вось ўсё рыхтуецца. Дакладная дата ёсць. Ёсць ужо? Так, конечно. Будуць праходзіць мерапрыемствы з 21 там по 23 лістапада. Нават для мяне ўжо прысылалі форму, дзе можна напісаць там, калі патрэбна віза, там, калі патрэбна дапамога там з транспартам, там такое. Я кідаў гэтую форму ў чат у тэлеграме «Шэры кот». Таму ўсё вядома, там экскурсіі, там усё. І, значыць, 21 будзе лістапада, так? Пачатак ці як? Так, пачатак 21-го. 21-го, а 22-го там будуць вось мерапрыемствы. Там розныя будуць захаванне, само перазахаванне, гэта там будуць якіясьці там імпрэзы, там будуць штосьці яшчэ так, экскурсіі там такія па Вільні. Там шмат чаго. Вось, я вельмі хочу наведаць, я ўжо збіраюся, вось планую. Віза ў мяне ёсць, дарэчы, як мне далі на год мульцівізу Шенген, вось, цяпер магу ездзіць куды хачу, па сутнасці. Вось, і дарэчы, сёння ў пачатку казалі пра сустрэчу Лукашэнкі і Зеленскага. Гэта быў такі вялікі сорам, калі Лукашенко назваў Украіну Расіяй, гэта... Мне реально соромно за гэта жудасна. Яшчэ пра візы. Кот, якім справа? У меня 10 лістапада скончваецца моя таксама віза. А каб яе продовжыць, напрыклад, я б з'ездзіў, тут не вельмі далёка. Все спочатку. Нові документи, пакет документів, нові гроші. Там, Анатолій, візу раблю не я, але вось гэтая форма, якую даслалі да мяне, там вам патрэбна гэтую форму паглядзець. Я вам скіну пасля вось гэтага стрыма у Skype. Там патрэбна указаць дадзеныя паспартныя, там нумар рэгістрацыйны, там нумар серыя вось гэта, як яно там ідэнтыфікатар
ці як яно там завецца, і указаць, што патрэбна віза. І я спытаў, кажуць, што яна будзе бескаштоўнай. Калі гэта будзе, я не ведаю, але вось да гэтага ў нас яшчэ ёсць больш чым за месяц. Таму я разумею, што яны паспеюць зрабіць візу. Гэта я так разумею, што па некай палітычнай там ці культурнай лініі. Гэта не проста якаясьці там турыстычная віза, калі вось ты сам звяртаешся, там да цябе будзе вельмі шмат пытанняў, там і шмат чаго патрэбна, а тут я лічу, што гэта будзе прасцей, куды прасцей. Таму я дашлю гэтую форму, Анатоль. У меня таксама візы няма, моя віза скончылася 9 верасня. Так, 9 верасня. Можна одну ремарку? Можна? Українці, не простріть наш унікальний шанс. Подивіться, які в людей клопоти. Віза, пустять, не пустять, мультивіза, місяць, на рік. Ми сіли, поїхали, сіли, полетіли. Українці, дорогенькі, не просріть, давайте не просремо те, що ми маємо. Подивіться, які в людей клопоти. Ми про це вже забули, а в людей, бачите, хоче їхати на таке важливий захід, руки зв'язані, дадуть, не дадуть, буде, не буде. Є гроші, нема грошей. Друзі. Є ще питання до кота, є ще питання. Але як візу будуть робити, де будуть робити? У Мінську, а у мене у Бресті, не? Почитайте, ми об гэтым поговорим, Анатоль, пасля стрыму. Добре. Асабіста з вами поговорим, таму гэта там, такое, што гэта раблю не я. Мне таксама даслалі гэтую форму, і я вам усё раскажу, што там як, што я ведаю. Добре, дамовіліся. Дарэчы, сёння таксама я хацеў бы заўважыць, што вось у пачатку было пытанне, што змянілася на маім канале. Хачу заўважыць, вось забыў азначыць, што з вашага стрыма, дзякуючы вам, прыйшло той же стрым на мой канал, там 40 чалавек. Я за гэта вам дзякую, гэта вельмі шмат насамрэч. 40 чалавек прыйшло за стрым, гэта добра для майго канала. І, дарэчы, вось зараз таксама у нас важная падзея адбываецца ў Беларусі, гэта перапіс насельніцтва. Вось таксама хацеў бы там запытаць кота, вось яго меркаванне. Маё меркаванне такое, што ўсё ж такі удзельнічаць трэба, і трэба адзначаць беларускую мову, беларускую нацыю, і то бок зараз у нас праходзяць фальсіфікацыі, калі людзей записываюць там ім нават рускую мову, там роднай, штодзённым карыстанні, хаця ёсць людзі, якія хочуць записываць беларускую мову, але ім гвалтоўна записываюць рускую мову, нягледзячы на меркаванне. І таму я вось выступаю за тое, каб людзі записывалі дома праз інтэрнэт, так можна зрабіць праз інтэрнэт беларускую мову. І, дарэчы, хацеў бы, каб Шарыко таксама і Анатоль, вы таксама гэта, высказалі сваё меркаванне пра перапіс. Вось, што я думаю наконт перапісу. Я пра гэта чуў шмат розных меркаванняў. Адны кажуць, больш вось за анархісты кажуць пра тое, што нельга прымаць у гэтым удзел, таму што перапіс будзе фальсіфікавацца так же, як вось у нас і выбары. Таму ты можаш там напісаць усё, што захочаш, ўсё, што пажадаеш, але там яны самі могуць напісаць, што там і 60, і 50, і 40% там, то бок ты разумееш, Усяслаў, пра што я кажу, што сапраўдныя дадзеныя яны могуць не супадаць з тым, што азвучыць вось гэта, агучыць адміністрацыя прэзідэнта, ці хто там, Белстат, вось, хто гэтым займаецца, статыстычнае вось гэтае дзяржаўнае агенцтва. Яны, анархісты, апасаюцца, што могуць сфальсіфікаваць гэтыя дадзеныя, таму яны кажуць, што нельга удзельнічаць. Я з гэтым не згодзін, але я лічу, што і вось так кудысьці там ісці там і вось у гэтым перапісе прымаць удзел, толькі каб прыняць удзел, гэта таксама, я лічу, што ў гэтым, гэта не мае сэнсу. Калі да цябе прыйшлі, вось мая пазіцыя тут такая, калі да цябе прыйшлі, там у дзверы грукаюць, там званяць, то так, адкрыў і адказаў на пытанне. А калі нет, так і ісці кудысьці там самому спецыяльна і запаўняць вось гэтыя ўсе формы, не мае сэнсу.
А что скажете вы, спадар Анатоль? Ну, я так само нікуди не пруся. У мене прийшло повідомлення на мой телефон, каб я тоді у електронній формі зробив ту перепис, я його стер і все. Я кажу, що я попросту ігнорую. Ігнорую. Так само я підтримую думку кота. Прийдуть, запитають усе ж, але я невідомо, чи я буду відповідати на це питання там докладно. Хутчэй всього, що ні. Тому що ті питання, які там я вже перелік глянув. Якої їх справа? Чи у мене є кот, чи у мене собака там, чи у мене яка земля? Ваша яка справа? Чого ви чіпляєтеся до цього? Ну, зрозуміло, Анатоль. Податки які шукати? Ще які, так, податки треба здіймати. Скільки у мене там землі, що у мене там є? Яка ваша справа до холери, то і все. Тому я прийшов, я живий. Усе, що ти причепився, щось там нигать, треба по хлявах лазити, типу того, питання різні там мені задавати. Навіщо це треба? Як перепис, я так розумію, прийшов, убачив, що я живий, як навіть то і не треба робити. Прийшов наш там посілковий сільський совет, є у вас, усі дадені, усі списи докладно до кожного жихара, наприклад, вёски, або там города, або якогось району, усе у вас є. Чого ви хочете ще? Навіщо ти перепис? Що за дурниця? Нема куди гроші спустити? Наприклад, я так розумію, усе такий бред, повний бред. Я не ведаю, скільки жихарів у Білорусі живе. Докладно. Трошки тяжей буде, наприклад, у городах. А то, що на вёсці робиться, або у поселках, маленьких городах, я не ведаю до кожного жихара. Тому чого ходити тут по нашим вёскам? Як у Бресті, наприклад, там велике місто, ладно, і то ти не зможеш. Просто ти прийшов, для того є ЖКХ. У ЖКХ є списи, хто там живе, платить чи ні. Їх цікавить, чи він працює у Польщі. Ага, раз ти у Польщі, тобі 100% усі послуги, наприклад. Бо ти, як його, дармоєд. Ось. Бо ти дармоєд, тобі треба здержати 100%. О, Анатоль. Для цього. Наконт дармаедства. Ты ж ведаеш аб тым, што наша ўлада спужалася зараз зноў, і яны кажуць, што ўжо з кастрычніка не будуць аплачваць поўны кошт за за газ. Будуць толькі з траўня. А які там які гэты у траўні ж скончваецца перыяд уже, нават не ў траўню, а у гэтым так, не ў сакавіку, а нават яшчэ ў гэтым у сакавіку яшчэ ёсць. Там ацяпленне працуе яшчэ ў сакавіку. У гэтым наступным там так, у палове красавіка, а не у палове, да, у палове красавіка, напрыканцы красавіка скончваецца гэты сезон ацяпляльны. Таму гэта кажа аб тым... Чаго добра, я зараз паведам. Чаму я трошки проснуўся, бачыце, бо я саме спачатку нават не мог толкам нічога гаварыць, я настолькі быў стомлены. Ну, як бы не было, 60 гадоў маю. Вось, яны спалохаліся таго, што выбары пад носам. Так. А як яны гэта зробляць, это па рэпутацыі Лукашенка дасць добра, таму і... Штосьці, Анатоль, подвіз. А це вже нам намікають, що офіційну частину політично треба потихеньку закруглятися. Можна переходити на наші посаденькі балакеньки. У нас тут, дідовець, ціла рубрика з'явилася. Ми називаємо слова типу місцевих діалектів, і тут разом з чатом ми, не то що вгадуємо, а виясняємо, що це слово значить в тому чи іншому регіоні. Анатолій Іванович цілий список підготував, але він завис. Ага. До речі, значить, у мене зараз іде там стрій.
Ви мене чуєте, да? Нормально? Да, добре. Так, чуємо. Чуємо. Так, У мене добре, чувак. зараз іде стрім. І там з'явився такий, що він мене попросив, щоб я якось його там прорекламував, пропіарив. Хлопець із Чехії займається такою пропагандою української мови і такий навчально-освітницький канал у нього. Дуже там багато цікавих знайомих, незнайомих слів. Він там аналізує і суржик, і мову. Ну, що цікаво, що ця людина десь у Чехії там, але переймається, значить, українською мовою, станом української мови і пропагує її. Ось. Так що я просив би, хто там чує, підпишіться, якщо там у Василів іде стрім, і воно і білорусам буде дуже цікаво, мовна ця тема. У нього там так дуже багато роликів, і він розповідає там про походження слів, про всілякі незнайомі слова, старовинні. Ось, дуже цікавий такий канал, але в нього там підписників мало, що всього-навсього 80 душ. Там, Так, друзі модери, зайдіть на канал Діда Олеся, я бачу, там Юра Борисов кидає посилання. Візьміть це посилання, поставте вподобайку Діду Олесю, поставте отакий здоровенний лайк і візьміть посилання, положіть в наші чати Василя, і інтерчат, і може в Сірого Кота хтось зайде. Ну і тут Саша Шарапов нагадує, що тутешній шляхтич, це пан Узяслав, який в куточку у нас тут цьому. Теж підпишіться, хто цікавиться ситуацією в Білорусі. Це наш гість. Можливо, Дід Олесь його, якщо він публічний, запросить на наші посиденьки. У нас площадка відкрита, якби. Якщо ви контакт маєте з ним чи десь йому написати, то ми тут чим зможемо, тим поможемо. Я з ним встановлю зв'язок, це мені так просто там в письмовій формі передали, ось, що проголосувати за нього, там, поставити лайк, підписатися. Ось, і я якби сьогодні перший день вирішив там розповісти про цей канал. Ну, знаєте як, ми ж все ж таки підтримуємо наших патріотів, тим більше людина з Чехії переймається українським питанням, так би мовити. Це дуже корисно для нашої мови, так сказати, розвитку нашої мови. Ось, і тому я вважаю, що там і білорусам буде цікаво. Він там зачіпляє таке питання взагалі слов'янського походження мов. Ось, і я згадаю, що якщо із білорусів хтось підпишеться, їм теж буде цікаво, значить, дивитися оцей канал, такий просвітницький канал, навчальний. Ну, знаєте, як людина робить своє діло і хотілося б, щоб воно не пропало. А комусь цікаво. Ну, я, наприклад, подивився, мені ті всі слова відомі. Ну, знаєте, може, кому не відомі. Хай людина Звичайно. послухає історію походження слів, ось, і так далі. Тому там десь оце до мене стрім є, а там у мене і бот викидає, там і модератори викидають посилання на цього патріота, який насправді мешкає в Чехії, але займається такою корисною справою. Маруся, якщо тобі не важко, зайди до Діда Олеся, візьми це посилання і кинь в нашому чаті, друзі. І ще хочу звернути вашу увагу, Пір Снайдерс, теж починаючи вже не починаючи, наш блогер, пан Олекса, він був в наших посиденьках, йому треба зараз для того, щоб ми могли з ефектом присутності бути і в Харкові, для мобільних стрімів 1000 підписників. Було трошки більше за 400, зараз я не слідкував, друзі. Пір Снайдерс, наш український блогер. Підпишіться, Маруся, ти як модератор Піра, можливо, теж дай посилання в нашому чаті. Підтримуємо своїх, підтримуємо наших і білорусів, і українців в Чехії, і всіх людей доброї волі. Тому на правах невеличкої реклами підпишіться на всі канали українських блогерів і білоруських. Так, панове,
Я вибачаюсь, давайте ви тут цей, а я піду, бо по мені ж там москалі скажуть, що таке, що діда немає у Леші. Дід зазнався вже. Так, уже не хоче нас, так сказати, тролить і утік. Бо у мене тут уже люди пишуть, хочуть, як кажуть, хліба і зрелищ. Все, Дідолесь, відправляємо господарку порати. Дідолесь, вам міцного здоров'я. Ще раз вітаємо вас з перемогою. Ми дуже тішимося, що ви в нашому співтоваристві і недорого заради нас обходитесь. Тому... Так, а я ще раз наголошую, що 16 числа Старожицька 3. Дорогожицька, стоп, не старо, а дорого. Дорогожицька 3. Ось, хто там кияни знають, де той офіс там ICTV, чи що в них воно там таке, конференц-зал, чи я не в курсі справ. Так що підходьте, відзначимо зустріч. І я хочу подякувати усім тим, хто мені допомагав і продовжують допомагати. Ось, ну, я вже знаю, вам ця тема надоїла, ну, але в мене оце ще воно все продовжується. Тобто... Дивіться, ви дали новий імпульс. Бутиль самогонки і сало міняє зовсім розклади в вашій зустрічі. Ну, а що? Ми ж українці, без ви ж народний блогер, ви ж не топ-блогер, ви народний блогер, правильно? Я народний, так. Якби я топ-блогер був, то я б там було б у нас... Віскі би привезли. Було б у нас, як давав прес-конференцію, як Зеленський, все на суху, ось якийсь би запропонував гамбургери за свій рахунок купіть та поїжте та і все. От. А так же ж я, що, я сказав, я вже казав, у мене, кажу, булькає апарат, я труби достав з горища, продув, промив, все на мазі. Ось, я завтра, післязавтра вже ставлю, як кажуть, щоб на покрову вигнати нормальну нашу горілку. Так, горілку. Тому що у нас, кажуть, в Україні не самогон, а горілка. А на ту, що в магазині, на неї кажуть казьонка. Правильно, Василь? 100%, да. А вам професійних дегустаторів не треба на вашу партію післязавтра приїхати з Києва? Обов'язково, обов'язково. Всіх чекаємо, професійних, непрофесійних. І просто перехожих находити. Ви знаєте, як ото українське весілля. У селі ідуть ряжені в понеділок, так? І попереду ідуть, несуть отаку солію, качаном заткнута, і любий перехожий, кого хапають і заставляють чарку пити. От на вулиці піймали, поки чарку не вип'єш, все, тобі ходу немає. Так чи не так? Так. Олесь, а коли йде весілля, скільки ще запорожців в шалаші сидять? Ніхто їх не знає, а запорожці сидять. Нас називаються запорожці. Не знаю, як у вас? Я зрозумів. Ну воно ж там весілля розподіляється перший день, другий день і третій день. А по-хорошому так... Нас називається перехіщена, по-моєму, перехіщена називають нас. Ну, на понеділок там, хто каже циганщина, хто кажуть ряжені, отаке щось. Але я вам кажу, що я ось вам, їй-богу, кажу, що я ще застав ті часи, коли гуляли по тижню на свадьбу. Тиждень. Оце зранку ідемо, приходимо, а стоїть оце така ряжанка. І оце береш такий кухоль ряжанки, випив, і воно наче як з похмілля, осадок такий дає, і оп, зразу як така бодрий, сідаєш, чарку раз і по новій. І оце тиждень весілля йшло. Так, на третій день об'ява по мікрофону. Шановні гості, хто ще не кохав молоду? Я. Хто я? Молодий. Після музикантів. Ну це були анекдоти, були такі. Добре, друзі. Я погнав уже, так, ви вже тут самі півтори години вже сидите. У нас ще є домашня заготовка, у нас спеціальна рубрика, так що вас відпускаємо, а ми ще тут повечоркаємо чуть-чуть. Так. І там, значить, що, ми виступаємо за те, щоб розвивалися наші молоді канали, пропагуємо. І оцей
мене просто здивував цей хлопець, він з Чехії займається цим язиком. Ну, я комерційні всілякі канали не пропагую. А ті, що людина... Коротше, дивіться, дід Олесь вже 3 дня як переміг, і вже от цей лицом канала вже стоїть. Дід Олесь, молодець, у нас комерційна жилка ще та. Ні, я може колись і дійду до такого, що почну тушонку рекламувати, рибу там, ну, сало. Ну, поки що до такого я ще не дійшов, вибачте. Це, відпускаємо глядачів, друзі, каналу Дід Олесь основний. Хто ще з наших не підписаний, у вас таких немає точно. Підпишіться. Хто ще в цьому місяці не задонатив Діду Олесю і не допоміг з недугою, будь ласка, абонплата в цьому місяці ще не знята, поможіть нашому кобзарю. Ну, ви самі все знаєте, Дід Олесь. Бажаємо міцного здоров'я, бажаємо вам всього самого найкращого. Хай щастить вам. До побачення. Доброго здоров'я. так само. Давай. До зустрічі. А ми перейдемо на нашу постоянну рубрику Вікторина. А знаєте ви, як у нас в селі називають 3 крапки? Так, добре, дякую. Зараз я почну, може, то я тоді цікаво. Так, Шкода, що я прервався. Хотілося мені поговорити туди. Чатом налагодимо контакт, друзі. Хто в нас в чаті? От 44 в мене, Василя 100 тисяч, Сірого Кота 30 тисяч. Друзі, зараз нас ми слідкуємо за чатом. Анатолій Іванович або хтось з учасників називає слово, як в селі щось називають. І чекаємо там хвилинку на різні версії, не кажемо так чи ні. І коли там, Анатолій Іванович, тільки таке слово, щоб ви знали і точно сказали, як воно означає. Бо тут... Звісно, то ж я слова свої такі, тож в мене цілий список зараз не писав, сидів спеціально вибирав які. А, панове, у меня так само есть целый список слов таких диалектних, тому я так само приймаю уділ, буду задавати. Кожному зараз дамо, тому, пан Узяслав, поки почекайте, Анатолій Іванович готувався, молодець. Тому... Ну, шкода, якраз говорив, і в мене комп'ютер бах, і все завісло в скайп. Мені прийшлось перегрузити, так що я трошки не договорив там по наших. Ти діла. Ну, добренько, переходимо на то. Вже в контексті. Я вже починаю. Добре. Які в мене слова? Зараз по алфавіту такі вибрав. Тут, мусить, в мене штук 40 назбирав таких слов. Ну, цікавих. Ну, перше, от, наприклад, хто чув? Байро. Так, друзі, Байро із учасників є які версії? Байро, Василь, у вас є? Ні, у мене немає. Шерифат. Друзі в чаті, хто відповість. Друзі, слово Байро, хто знає? От Анатолій Іванович каже, є таке слово Байро. Це в селі кажуть? В селі в нас кожен знає, що таке байро. То до будівельництва відноситься. Вельми важливо. Ніхто з його не буде з байра строїти, будувати нічого. Ага. Ну, ви таке зразу. Ви б якісь спочатку легкі питання? Ще кажуть, на її морква бувала. Байро як морква. Ну все, я вже відповів, що таке. Ще не написав, що таке? Дякую, друзі. Або приймайте участь в чаті, пишіть. Що таке байро, на вашу думку? Пишіть в чаті. То наше ви берестейське одразу з слово. важкого почали, вам треба з легшого. То наше берестейське слово. Я вже зараз кажу берестейське своєю мовою. І що То цікаво, скажи. Так, байро це що? Так, далі я ще кажу, що їхав по Польщі, робив тих 60 з копійками роликів, я все говорив тільки на берестейській або на білоруській мові. Усе. І російською по 100% ігнорував. Так, байро. Кажу морква. Байро то незріле, неспіле дерево, яке в вельмах люблять черви. З байра ніхто не буде будувати добру хату. Розумієте? Воно молоде дерево, воно може, яких має 40-50 літ, але ще воно вельми хутко росло, і є люблять черви. Нема там стриження, нема на її смоли, воно не набралось добре. То називається неспіл. Ще кажуть морква, то байро, неспіле дерево. Так, зараз Узяслав, твоя черга, якої слова? Ось, зараз я задам слово, яке я задавав у своїм відео «Отгадай по плясні». Ось раю людям поглядеть на канале «Хтойший шляхтиш». И это слово, и оно с Будокошелевского района, Гомельская область, называется слоник. Я ведаю, що таке. Слоник? Мовчу поки. Но. Я ведаю, що таке. О, може, то ослін?
Не. Ні. Я то ведаю, ну ви кажіть. Ну, співзвучно слову ослін, але я скажу потім, що це Риба означає. така, риба, ні? Ну, давайте я подкажу, такой невеликая подсказка. Это связано с, ну, можно так сказать, с хатой. Что такое есть у хаті, что называют слоник? Керниця? Ну, ослін в хаті, до речі. Не-не-не. Кувшин, каже, жбан, Не жбан. слоїк, будь банка. Ні? Не. Слоїк, у нас є слоїк. Ну, слоїк, як слоїк, так. Стульчик, каже, стульчик. Не. Ну, амаль, до речі, амаль. Ну, не знаю. Давай признавайся, не знаю, нема варіантів. А ось Анатоль, Зараз, момент. який у вас варіант? Анатолій, Окей. Маруся, його канал Google User, по-моєму, його канал так і називається. Нагадаю, что это слово є у нас з Будо-Кошелевского району, это Гомельская область. Ну, і що ви... Ніколас, розетка, ти ответ... Розетка каже, ні? Розетка. Не-не-не. Я ще хочу почуть отказ Анатолія. Ось. Ну, поки його нема, можеш сказати. Заслонка пише місць А. TikTok. Окей, тоді я можу сказати, це маленьке кресло. Правильно. Стульчик, сказали стульчик, чого ти не прийняв? Так я сказав амаль, это... Слухай, ми не так знаємо білоруську, як ти думаєш. Ослін це таке, знаєте, як лавка, щоб сидіти, ну коротеньке. А це може окей. бути як. Перепрошую, мене просто там приходили люди. Добре. Так, да, далі. Я там, те саме, є ще раз питання. Озяслав, питайся, що? Ні, ваша черга. Слонік. Слонік це стульчик. Слонік, то в нас такий, як вам сидіти, на чому сидіти таке? Правильно. Типа, такі Ослінчик. робить, такі лопати, в йому така з доски, можна з черепка робили, всверлювали лапки такі всередині, і такий Правильно. стулець почався, такий крепкий такий. Може, Правильно. ну я на тому стольцю пару раз так гримнався колись, розкитали, бо велика була баба супи сіла. Так, Буває. ми так затягуємо, своє слово кажіть. Далі, моя черга. Чекайте, а я. А, це Василь у вас. Раз ви про будівництво говорили, то я скажу, що це до будівництва має відношення. Слово кельма. О. Хто знає кельма? У нас нема слова кельма. Думаєте, його застосовують, це інструмент, коли Правильно, будують. Ніклаус молодець. Ніклаус вже відгадав в цьому. Це такий, Андрій Іванович, мастерок. Кельма мастерок. Так. Для штукатурки, правильно. Для штукатурки або цеглини, Ага. коли Ага. кладуть. Тобто, так. У нас трошки інакше називається. Ну, добре, давайте зараз я запитаю. Давай. Я там зараз по слов простих скажу, яких ви всі відаєте. Баюра, відаєте, що таке баюра? Відаєте. Я знаю. Баюра. Бобиль, відаєте, що таке бобиль? Ну, чекайте, баюру хтось в чаті напише, що таке баюра? Та й диви не впадь в баюру, бо прийдеш калюжа. Правильно, Ніклаус, правильно. Правильно. Баюра та калюжа, велика калюжа, може і по шиї бути баюра. Ставочок нам і баюра. Бобиль. Бобиль не чув. Так, колобаня. Нас кажуть колобаня в нашому селі, кажуть. Я Колобаня, думала в Скапані, а я лежу в колобані. Така пісня. Колобаня. Не знаю це слово. Так, бобиль в нас, то кажуть, на мужика неженатого, який не хоче женитися, ладить, тумкало таке, то бобиль, не хоче женитися. Довго Бобиль. не хоче. Бобиль. Бачите. Узяслав, Так. у вас яке там слово є? А, да, старий неженатий холоп, каже Віра Козачок, наші брати. Во-во-во, так, правильно. Старий неженатий бобиль. Хтось гуглить, ото мені здається, що хтось гуглить, хлопці. Давайте чесно вже. Узяслав, давай. Так само слово зараз скажу. О,
Я вам зараз задам Крупского района Минской области. Это слово «ватовка». Готовка? Як? Ватовка? Ватовка. Так. Ну, це жителі Білорусі і ватники які. Не-не-не-не. То отдельно, ні? У нас такого немає готовка. Ватовка, Так, білоруси отдельно. в чаті. Олексій Киреєв, Містікс, Google. Що таке Ватовка? З якого Киреївського району, ти кажеш? Крупский район, Минская область. Ватовка, знаєте хто? Ну що, Зараз трошки час з запізненням йде, тому не спішіть. слово вата. Ось, магчыма. Нагадаю, што гэта апранаюць. Це з на якої собі. галузі застосування? Ну, напранаюць на себе зверху. Типу одяг? Тілогрійка Жар- кажуть. Ватовка. Вот, телогрейка, вот это правильно. Ой, Не ну, класс. ватник, молодець, в тебе ж два очка, Ну, ватовка, ватник, добре. Зараз я такі Василь ще попрошу. пішов, слово нове придумав, почекайте. А яке слово? Може я дам відповідь? Скажіть, яке слово було? Ватовка це тілогрейка, це ватник. Ватник. Ну, це ватовка можна бати слово вата. Добренько, я зараз... Слово якесь, Василь, українське. Хочете, щоб я сказав? Прошлий раз вас не спитали, ви сказали, а я. Тепер питаємо. А, все. Ні, ну як ви це? Слово яковось. Ну, я відаю. Якось воно буде, ні? Якогось воно буде, ну. Якогось воно буде. Якось. Ну, якось воно буде. Яковось. Так. Якогось. Я кажу слово. Вот Ну. і його як воно. От його як воно. Так само. ГНДГ в нас кажуть ще. ГНДГ. Давайте Таке слово ГНДГ. Сірий кот, у тебе є якісь слова такі, що ти знаєш, а ми не знаємо? Нет, я не филолог, не лингвист, я не занимаюсь А ми сбором слов. похожі на Добре, я слово. зараз почитаю бистренько слов, то ви відаєте зразу. Волоцюга відаєте, що таке волоцюга, володця. Так. Нагавиці відаєте. Стоп, от Сикач. ногавиці, мені здається, що не всі знають, але от цікаво, друзі в чаті, ногавиці, в нас кажуть, диви, йди по Ногавиці. дорозі, но ногавиці не піднімай, щоб не замастив. Нас кажуть нагавиці. А ну, чат, козачки точно знають. Штани, молодець, Петро Васьків. Правильно, Так, нагавиці. Василь Не Сокач штани, відповів. ні, це не штани, це оця штаньки, нижня часть штанки. Далі. О, той то ніхто. Ну, я вам вже сказав, а ви ніхто не відає. Сикач. Сикач, хлопці та дівчата, сикач. Тільки не те, що ви подумали, ото сидить в кущах і то не воно. Ні, то не то є. І то не кабан. Сокира, каже Маруся. Ні, похоже, але не сокира. Кабан. Сикач. Кабан. Ні. Зараз намалюю, на що вона похоже. Зараз бистренько намалюю, ви побачите. Андрюш, немає стільки часу, признавайтеся і поїхали далі. Ні, так просто не може бути. Що ви, йолки, Всі зараз. ті буряки пише Мія. Що? Правильно. О, правильно. От, воно таке на восьмерку похоже, одрізане таке, як знак Ну так, сам, безконечності. Маруся, то типа, ага. І приварена ручка до її там желізна, а після з дерева. І сикачом ти товчеш, бураки товчеш, картоплі, все, що хочеш. І таке змільчаєш все. А потім полову даєш. Полову, відаєте, що таке полова? Ну це травянисте, це як його, порізана Полова, з пілка. половою мишею. А можна Запарні. сказати? Хто знає, що таке хопта? Я не знаю. Так, Нас друзі, нема. слово хопта. Маруся! Хопта. Да, хопта. Як ви думаєте, як це? Так, пішли будемо хопту рвати. Правильно, козачок, правильно. Бур'ян, хопту. Хопта, бур'ян, може. У нас просто зело кажуть. Зело і все. Далі ще хочу. Гулюпатий. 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 Це що, конопатий, ні? Ні, гулюпатий. Цікаве слово. Хай напише, що таке гулюпатий. Окати. Гулюпатий, друзі, в чаті напишіть. Лисий, кирпатий. Гулюпатий то довге, не якісь довжини, вирос, чорт я відає, що одні тільки ноги гулюпатий Це турчать тонкі. шпала такий худий. Шпала, да. То кажуть гулюпатий в нас. Давайте Узяславу. Шпала ще.
А ось, до речі, я би хотів задати не слово, а трошки ще для разнастайності. Пісню, Ось пісню таке. хочеш заспівати? Ні-ні-ні, таке питання. Яка жывёла ў Беларусі курняўкае? Вось гэта дыялектнае слово. Вось хто у нас курняўкае? Хто курнявкає, да? Альбо Це няўчыць. курка, яка... Котяра, кот. Почекайте, це курка, яка Кот. валеріанки з'їла і вона Гэта кот. курнявкає. Гэта кот. Кот. Кот Котяра. курняўкае, так. Нас кажуть мрукає. Нас кажуть муркає. Муркає. Муркає, коротше. Далі ж цікаве. Глечик, ви відаєте, що таке глечик? Ну так, ну це просто. Всі відають глечик. Жбанок. Ну, ж воно. Жорна, відаєте, що таке жорна? Купив Так. тато мамі жорна. Тато білий, мама чорна, купив тато мамі жорна, кажуть. Жвір, відаєте, що таке жвір? Ні, не знаю жвір. О, так, бачите. Жвір. Що таке жвір? Тоді. Тільки Нас не скрізь. кажи, Нас- що це звір. Жвір. Беззубий дід каже звір, він тільки не може бути, каже жвір. Жвір. Що таке жвір? Білоруське слово. І у нас Січкарня. так само Ні? перестейсь. А? Січкарня. Давайте. Ні. Жвір то гравій. Добре, далі. Ага. Гравій. То А жвір. хто знає, що таке мучка? Мучка. Ні, я не знаю. У нас кажуть моченка. Ну, Моченка? ви кажете гравій, а от те, що дрібненьке, в нас кажуть мучка. А. Бо А вона нас кажуть- дрібненькі. Так. Щебінь, да. Да. А, Далі. Шляхи. Далі. Колдун. А хто знає, таке що таке колдун? до ладу? Ну, До це ладу? просто. Дуже гарно. А, до ладу. До Гарно, ладу. гарно виконана річ, або кажуть Так, або до до ладу. ладу. А колдун що таке? Це ваш співак, той Діма Колдун. ну, Колдун. гэта- Колдун. А гэта не ежа, хіба колдуни ёсць таке? Ні. Колдун Ні, у нас що так, таке? так. Колдун. А питає Петро Васьків, що таке шутер? Шутер. Давайте спочатку колдун, ось треба розказати. Колдун, що таке А, колдун? ми не відповіли, так? О, набив колдуна. Чеча, гуля, Ні. чарівник, Ні. Набив, каже, колдуна повного. сумку, Потім кот тікає. торба, сумка. Синяк? Желудок нас каже. Шлунок. Цікаво. Шутер це камінь, мабуть. Колдун то Шутер це, желудок. річковий камінь з піском, із піском, каже. Нас Так, не так. кажуть желудок, а кажуть колдун. Далі. Ну, хвіра. Відаєте, що таке хвіра? Ну, так. Це підвода. Це Ні? віз. Він на хвіру, нагрузив хвіру. Так. Ага, клуня. Відаєте, що таке клуня? Ну, звичайно. Торба, таке бабця з клуні робила, зв'язувала там то... Ні. Клуня то сарай. То пристройка Так. до хлів. Да. Клуня називається. Там сіна Да. тримали в клунях. Так. Ага. А хто У знає, нас- що таке? Стоп. А хто чув слово тлумак? Тлумак? Тлумак. Тлумак. Це Тлумак. такий тупенький. Ні. Так. Тлумаки. Тлумак. Ну, це переводчик може бути. Ні. То- Народ, в чаті слово тлумак. Ну, У нас Маруся, пише тлумачити, сумка. це об'яснять, значить. Тлумачити, щось доказувати. Ні. От тлумак. От пишуть правильно, торба, мішок. Це типа як от беруть, там сумок не було, робили там тлумаки робили, положили туди і так позв'язували як хусткою чи якоюсь там рядниною тлумаки. Добре. Що таке слово потка? Як? Потка. Ну, я знаю, що це означає. Тільки не скажу. Що? Попка? Слово потеть. Не думайте, що женський половий орган. Ні, то не то є. Ні, була попка тоді. Потка. Так, друзі, Торба. Відаєте, що таке торба? ну, торба знаємо, це що, те саме? Її так само називають. Потка. Торба, така невеличка торба. Вона не дивна, з шкіри зроблена, потка називається. Далі, ще інтересно. Ну, ковтати відаєте, ковзанка відаєте, крига відаєте. Стоп, Можна? не спішіть, давайте Узяславу дамо. Так, а я би хотів задати слово телепатися.
О, то знаю. Телепатися, у нас так само телепатися. Оце так, людина, коли Я. йде, ледь ноги тягне, телепається. Ну, я що-небудь Є телепається. такий, є такий анекдот. Цирк, виступає ведучий, каже, зараз на арені цирка виступає медвідь-телепат. Виходить медвідь, достає пісня, каже, раз, два, три, чотири, п'ять, починає телепати. Ковтати, відає, що таке ковтати. А хто знає, що таке сведра? Сведра? Шведер. Сведра, ні. От, Сведра, світер. одінь сведру, бо буде холодно на вулиці. Світер. А я кажу, що таке ковтати? Ковтати? Нас кажуть, ковтати. Ковзанка, то ковзанка, всі відають, що таке ковзанка. А ковтати? Ковтати, то пити, щось ковтати. ковтати. П'єш? Ну, ковтати в нас Ну, кажуть. трохи мені загадали. Це Наголос. саме складне запитання, це коли знаєш, як будто би, що воно означає, але не віриш, що так міг загадати, правильно? Ну так, наголос змінив Сайгон і нас Ні, в трохи. нас так Питає кажуть. Микола, що таке бабер чи бабер? Бабер? То щось. Ні. У нас бобер, то бобер, то бобер. Бобер в нас. Микола, не знаємо, пиши, що Не таке бабер, а бобер. Бобер, Хорошо, тоді співзвучне цьому слову цебер. Цебр. В нас цебрик кажуть. Цебрик. Кадушка дерев'яна з дерева обручами вбита може бути, а може без їх. То цебрик називають у нас. Невеличкий. Каже Микола, Цебр великий. пеликар або фельдшер. Цебер. Ой, бабер. Бабер. Ага, ясно. Так, крентак. Що таке крентак? Руся каже, цирюльник, правильно. То крентак. Що таке крентак? Великий, бери крентако. Дві ручку маєш і крентаком що робиш? Як хату будуєш? Велике, так скручене, сверло велике, здоровенне, крентаком крутиш і теблі забиваєш. Теблі. Відаєш, що таке теблі? Ні? Дюбель такий, типу, да? Так, дерев'яний такий, палка дерев'яна, крентаком дирки висверлюєш, як деліз складаєш, і теблі забиваєш туди кувалдою чи юліком. Його називають у нас юлік. Кувалда – дерев'яний юлік. Ох, як дав би по голові тим юліком. Колись ми ходили, брали юліка того, така колітка дерев'яна, брали з берези скрученої, крентаком дирку висверлиш туди, ручку таку метра до 2 і пішов рибу глушити на світлому льодове. Ех, таке. Так, слово, хто знає, що таке? Впанеш і вона зразу глохне, і потім вирубиш такі Назвіть, що означає слово фатка. Фатка. Я знаю. Мовчить Василь. Фатка. Так, друзі, в чаті, слово фатка. У нас слово фата буде фатка. Фата. Ні. Бачите, скільки ви не знаєте? Тибля не віддаєте, крентака не віддаєте. Гичка, зараз Маруся скаже, хто гичка. Фатка, Гички то в нас є. Ні, Бо я фатка, кожен день сачок, гички. правда? Василь, ну, можна назвати сачок, але не сачок. Фатка, їм і кажу, вже трошки. Або регеля кажуть ще. Регеля, знаєте що це? Фатка, Василю, Є, фатка це десь Нас в регель діаметрі, дайте скажу, у діаметрі десь метр, отакий обруч з сіткою і з такою ручкою великою. І її запускають у воду і дістають звідти рибу. Це або регеля називають, або фатка. Правильно написав сачок, але тільки він трошки такий, він як палатка. Він круглий. А далі, раз Кломля. пішла... Кломля. Кломля. О, пішов кломлею. Що таке кломля? Я не Рибу знаю. лапати, снасть для риби лапати, кломлею. Може вона бути кломля зроблена з лози, як кошик великий, а може бути сіткою. І от йдеш кломлю, можеш сам збирати. Кломлею називається, рибу лапають, кломля. О, то ж, бачите, які слова в нас. Скрізь Ну, лапають кломлю. Аналогічно слово ятір. Ятір. Вас Тобто- ятір називаєте, так?
Ну, це майже те саме. Це коли риба заходить туди, а вийти не може. Вузьке горло заходить. А, ні, то не то є. Гичка це То Ні, не то. ну, Ловля, як я- кошик великий. Кошик такий може до 2 метрів бути, а як може сітки бути з палки, може обруч з алюмінія зробити кломлі і лапають рибу. Йдеш під дно, витягнеш під деревом, там в корчах сидить який-небудь щупак, плить яке. Меньок. Ви знаєте, що таке меньок? Меньок. Ні. А? Ні. Меньок. Риба меньок. Налім. Риба налім. Нас називають меньок. Ще друга риба цікава. Кублюх. Що таке риба кублюх? Така Кублюхи. маленька. Коблик. Піскарі, коблик. по-русски піскарі. Да. Нас кублюхи Коблик. називають. Побачите. Так, друзі, ну, я думаю, на сьогодні вже хватить це і оставимо. Ні, що в мене куб, ви що, я вже третю частину не розказав. Два часа, да, стрим идет. Не нарезвились филологи? Добре, я вам зараз скажу. Бистренько прочитаю, яке. Кутака, кумер, Домашнє скімлити. завдання даєте чи що? Так, зараз, от я швидко скажу, прочитаю, бо я мелко написав скільки. Скімлити, лапсердак, килишик, ласиці, куте, клякуту, Лапсердак, призба, шипута. Да. Шипута, що таке шипута? Хто відає? То домашнє завдання, ви не чіпайте, то домашнє завдання. Шипута, макух, маніра, пацьори, мурлата, мехір, оборіг, січкарня, опона, лавуха, пазур, ну таке, полова, полукати, панчоха, поклад, пустоли, пензель, попруга, стерво. Ну, це відаєте. Пензель, що таке? Помазок малювати. так. О, бачите, скільки. Коротше, ще в мене ціла купа, ще є до хрена. Каже, може Тут фамілії таке, ми записували. шкелет, чопик. Ну, до речі, лапсердак – это відоме слово. Ось, його много хто відає. Лапсердак. Це по Павдопола казав, я лапсердак свій взяв. Это пінжак. Пінжак. Да. Панчуха. Ну добре, на другий раз я вам буду тоді показати. тих Ну, слов. Анатолій, ми вже біля 2 годин, треба ж лишати місце для наступних цих посідань. Ну, Плавуха ви повинні відати. Я вам в прошлий раз сказав слово плавуха. плавуха. Хай Плавуха. нам буде за це соромно. Ага, Гриша, почему я тебя такой влюблен? Плаває, правильно, плаває. Що плаває? Плавуха. А давайте наступний раз, от, Рязка. По-русски рязка. Анатолій Іванович, давайте наступний раз запишемо крилаті цитати з якихось там фільмів, висказувань. От, наприклад, Гриша, почему я тебя такой влюблен? Там, наприклад, або бери, я себе ще нарисую. Все, давайте готуйте заготовки з совєтських, українських, білоруських сучасних фільмів, які... Берестейських так само, бо я вам казав берестейські слова. То все берестейська мова була. Я перейшов вже зараз на берестейську мову на свою. То в нас таких слов Чудово, повно. все, тоді наступна наша неофіційна частина – це крилаті цитати з фільмів, висказування, анекдотів. Буде цікаво теж мені. Ну і, можливо, слова якісь зачепимо. Давайте будемо потихеньку закруглятися, друзі. 2 години ми вже в ефірі, посиденьки наші, як кажуть, програма мінімум виконана. Сьогодні навіть, Василь, замітьте, прес-конференція нашого гаранта навіть була не цікавіша, ніж наші оці попізділки по всяким фразам, скажіть. Якось вона пішла тихо на самий задній план, правда? Горнятко знаємо, це типу горнятко. Що таке горнятко? Це такий глечик. Маленький, ну, скажімо, найменша, скажімо, посудина, яка зроблена Так, з козачки, ви глини. бережіть цитати на наступний раз. Відро води вип'єш, а що кінь, а відро горілки, я що не козак, каже козачок. Ну все, наступного разу у нас фрази з кінофільмів або з анекдотичної ситуації. Так, давайте будемо завершувати. Пан Узяслав ще є з нами? Є. Так, я з вами. Ну тоді давайте будемо, як то кажуть, ми традиційно даємо по 30 секунд хвилині кожному учаснику, щоб підвести якісь підсумки нашого стріму. Вам даю перше слово. Ось.
Ну, ось хочу еще раз вернуться до глядачоў, што гледачы, калі ласка, падтрымлівайце беларускую мову, часцей размаўляйце на ёй, цікаўцеся і нашай уласнай гісторыяй і культурай, і часцей падарожнічайце па Беларусі, і таксама, калі у вас ёсць магчымасць, абавязкова наведайце перапахаванне Каліноўскага, якое адбудзецца ў Вільні 21 лістапада. Ну і хацеў бы подякувати вас, спадарству, ось, што вы арганізавалі такі чарговы тульны стрым, і ён вельмі файна атрымаўся, ну, як і ў мінулы раз. Яшчэ раз дзякую. Ну, як звычайна, яшчэ раз звяртаюся да гледачоў, падпісвайцеся на мой канал, тут же Шляхтич. Дякую, пан Узяслав. Друзі, тутешній Шляхтич, це пан Узяслав. Пан Узяслав не може технічно виходити з нами поки що на відеозв'язок, тому таким чудовим тембром голосу він прикрашує наш стрім як мінімум, а такою білоруською мовою взагалі прикрашує Білорусь. Так тримати, друже, дякую тобі. Щирий кот, ти вже, як то кажуть, нас майже кандидата в депутати, депутатний кандидат. Ну, я, Василь, шмат чого не буду казати. Усім дякую, усім до побачення. Усього. Як завжди, коротко і ясно. Василю, вам теж даємо слово, щоб ви... Дякую. У сторону сірого кота політик, він буде знаний, тому що коротко сказав та влучно. Так що, пане Дмитре, ми вам бажаємо на ниві цій здобути висот і поліпшити Білорусь в хорошому розумінні цього слова. Ну, а наразі нашому дружньому колективу, нашим чатам дружнім і всім людям, які, можливо, переглянуть потім нашу зустріч, яка була традиційною 39-ті посиденьки, я дуже радий, що у нас таке гарне товариство. Живе Білорусь! Живе! Вічно, героям слава! Живе вічно! Друзі, і зараз 20, максимум 30 хвилин ми даємо слово Анатолію Івановичу Сайгону. Право. Великое дякую Узяслав за чудовну білоруську мову. Великое дякую так само Щирий кот Дмитрий за так само чудовну мову. У нас сьогодні не було ні водного російського слова. У нас сьогодні докладно тільки російська, білоруська і українська мови. Це настільки приємно, що я... А зараз я пару слов на двоє біростейських. Ви ще не підписалися? Ви ще не підписалися на Узяслава, обов'язково підтримайте. Хлопець, бачите, ось. Мало в нас в Білорусі зосталось толкових таких хлопців, які ще пропагандують з таким упорством, силою. Хлопець ще молодий, йому трошки більше 20, там, по-моєму, 21 рік. Має чудовний голос. 19, правильно, Узяслав? 19. 19. А, навіть 19, бачите, Так, що його все впереді, що він може бути навіть президентом. Так що я буду одразу голосувати, як тільки він появиться де-небудь. Дай Боже дожити, як то кажуть. Подожди, тоді Щирий кот должен путем передати... А Щирий кот у нас буде... Щирий кот буде все, самый главный по политике, это без слов. Далі, що я хочу сказати, що так само я в своїх, нагадую ще раз, в своїх роликах я говорив тільки берестейською і тільки білоруською мовою. Усю Польщу проїхав, ніде нічого не говорив по-російськи. От зараз у мене вже перенастико, з кожним разом все більше і більше. Я читаю люди, і в мене просто якесь отвращення. Я не знаю, що зі мною робиться. Понимаєте? Я більше і більше восприймаю російську мову за того, що стільки негатива накопилося в людей, в наших тут білоруськомовних, польськомовних, українськомовних. І то є добре, що наша національна мова, як написано в майці білоруськомовне, починається потрошки відроджуватися. Дай Боже, ми, як то кажуть, перші такі ось піонери помаділи. Поїхавши в Польщу, проїхався тут в селах. Представляєте, наскільки цікаво, старенькі люди, говорять так, як я, в Польщі. Стільки літ пройшло.
Я просто в шоці. Хотів спеціально їхати, ну все, зараз не виходить поїхати по-польськи, тут вдоль границі, навіть може до Білостока, сюди далі до ближчої України, Владава, там, Салатиче, скрізь, Кодень наші там, до Козлович сюди, скрізь Тересполь, і не поговорити з людьми, які є етнічні українці-берестейці. Тому що берестейці є українська етнос, так хай буде так. Древній, я вже не раз казав про ту мову, і все і час я говорю, вже там навіть люди замітили, вже все, каже, перейшов на ту мову. Я кажу, так, перейшов. Настільки, то не слово там патріотизм чи ще десь. Чи я вже старію, може, чорт я відає, чи в мене коріння деякі вже там вростають, чи наоборот з землі до мене йдуть якісь коріння, хто я відає. Ну то дуже приємно. Я себе більше поважаю за те. Так само і вас поважаю, українці, що ви тільки говорите українською мовою. Пан Василь, наша Україна, Русь, бачите, він ніяк не може говорити російською мовою. Ну, попросту не може. Він говорить так, як будто то французька мова, чи яка-небудь ангельська, яку він не відає. Настільки приємно чути, наприклад, скільки раз, як він говорить, як лється в його. Він говорить на лється, як то якийсь потік. Да. А інтерхунта, я його кілька разів хвалив, в його є план до всяких. Робити там програми, там, туди-сюди. І ще цікаве діло, я хочу нагонути. Була сварка, щоб всі відли. Якась там сварка на всі той самі. Вони ж люди в курсах, я ще там толком не відаю. Я вам кажу, чистіші люди, наших два Василі. Так що як хто-небудь, що-небудь десь там бухтить, я з вами буду розбиратися. Анатолій Сайгон, побачите. Я маю в тому ділі великий опит. Так що не вздумайте, як то кажуть, кацапи бочку катити. Все. Бо... У нас дах є. Анатолій Сайгон, ми під вашим дахом. Так, ось такі справи. Так що, як би там не було, воно так є. Ще раз дивлю, підписуйтеся на Узяслава, підписуйтеся обов'язково на Шерого Кота. Він майстер політики, самий настоящий. Ну, ми тут позбиралися не просто так, робимо то і все. Ми позбиралися для душі. Тому що їдьон, як ти півні, їдьон перед другами, ми просто пір'я розпускаємо, як павліни, ходься. І нас же ж ніхто не мовчить, соплі розвішавши, носа повішався. Я з самого початку так трошки розвісив соплі носа, тому що я був втомлений, кажу, я там, а мені зараз працювати, мені, як то кажуть, може противопоказаного організму. Так само і про діда Олеся не забувайте. Він нас народний блогер, самий головний, я з ним поговорив, і він мені тут новини сказав, я кажу, браво, дивіться, наскільки приємно. І він же не може без стріму, він не може без, то його життя. Так само і в нас посиденьки, то часть нашого життя. Вже приходить четвер, то все, мусово вже нам бути тут, яка збираємося, як би там не було, а то для душі. То для душі. І благодаря людям, які нас дивляться, хай там 50, хай 30, хай 20, де в кого як люди, наскільки то приємно, що ви нас знаходите час і слухаєте нас, дивитеся нас, переживаєте. Навіть ми устроїли того папера, я написав які слова, наскільки добре, що ми своє коріння маємо, і та кацапня, іначе не скажу, кацапня сама, вона не вирізали, не стерла в нашій пам'яті наше коріння, не повирубувала нас. А ми рихтуємо, можемо рихтувати нове покоління. Як би не було, воно сохраниться на года. Я відаю і знаю, що Білорусь повернеться до своєї білоруськості. Білорусь з часом почне розмовляти з білоруською мовою. Нікуди не подінеться берестейська мова, яку вельми шанують навіть на той стороні Бога, її шанують. Кілька роликів у мене зараз поляки написали, пан Анатоль Зобач і пише, і дивиться там канал на берестейській мові. І де люди їдуть до границі, наскільки то приємно. Люди пережили, живуть в Польщі,
а все одно так само білоруськомовні в районі Білостока. Скільки там сел? То що були наші люди. І нікуди ніяк, як Кацапня каже, не зутре. Може, де коли-небудь там порядок вони займуться своєю Росією, стануть людьми, як людьми, то з ними можна і говорити і на російській мові. Як вони стануть нормальними, а дивіться, як вони собаки. Кидаються на нас, що дурнувати, вони нас не розуміють. Як вони якісь марсіяни. Чи вони нас марсіяни вважають? Тобто, виходить, то, що ми доволі різні люди. Наші, от я вважаю, люди, які живуть тут. Скажи, наприклад, ось Сірого кота. Він що хоче? Щоб Білорусь зосталася, щоб розмовляли білоруською мовою, щоб тут була свобода, щоб ми були вольні люди, щоб ніяка зараза з Сходу до нас сюди не лізла. Учепитися, кажуть, до нас, дайте нам пожити. Ми виберемо, куди нам йти. Чи до вас їхати, чи в Європу йти. Це наш вибір. Ми люди тут така. А не прийти під дулом Маузера, пістолета, ракети, там, ада, рая всяку, нас кудись змушувати йти. Дайте нам, в нас є своя країна, білоруська країна, Білорусь, хай буде Білорусь. Колись були літвіни, які ми були? Ми були берестейці. Я дивлюся на мапи 1620 року, написано берестейці, жили тут така. Берестейці. Розумієте, які в 620 году були русські, були московіти. І невідомо вже, вони того слухати не хочуть. Вони по землі туди-сюди. Тому ми ніколи не будемо разом з ними, поки вони такі і будуть. Все. І ми все більше і більше будемо їх відгороджуватися. І то і розуміють наші білоруські люди. Тому ми тут така, як то кажуть, як вогенчик який-небудь. А кілька було таких би каналів, щоб робили, і щоб вони слухали їх пропагандувати, і треба вертатися до своїх корів. В нас є воно. І я думаю, воно і нікуди не згине. Хай ми вже там ось такі слабенькі в тому смислі, що ми слабенькі поводирі. Є мощні люди, розумні, політично грамотні, подковані, самий політично грамотний. У нас, то, звісно, Шерикот, ось, політично грамотний. Я з ним з удовольствием веду бесіди, то, розумієте, то його призвання. Я от думаю, як так? Кожен день летить то в Мінськ, то в Оршу, то там, то сюди, стоїть на піках, та соплі там капають. Не доїдає, не допиває, приходить, кашляє, не досипає. Просто ж так не буде робити. Він не на Байбовку їздить. Йому гроші не валять, твою мать. Він теж мусить там тої копійку считає, тому що нема за що. Знаєте? Во, мета є. Так само Василь, Інтерхунта. Чого він, кається, сидить? В його теж призвання. Ви, Василь, так само. Теж призвання. Узяслав прийшов до нас сюди. Тобто ми знаємо, чого ми тут сидимо. І нам то і доставляє просто велику радість. Просто велику радість. І велику радість ми можемо робимо тим людям, які нас слухають. Тому з великою повагою до наших слухачів, до підписників, до вас, люди вольні, я вас називаю, вольні люди, не заморочені ніким, не вбити вам ніяку пропаганду, ніякі якісь слізами нічого не зроблю з тими пом'ятами, мудозвонами, ніколи. Все. Я телевізора не включаю, розумієте, я раніше мене Женя хоч трохи якийсь телевізор включить, там що-небудь подивиться, якого-небудь російського каналу включала, які-небудь, як їх називають, ну ті фільми, що йдуть там безконечно довго. Вона вже не включає неділю, я ні разу неділю не включає телевізор, бо що не чути, цілу неділю не включає телевізор, розумієте, так само сидить, посіла туди-сюди шукає. Цудо такого не було. Тому що ми з нею розмовляємо частенько, отако я під мікрофон кажу, бачите, яке мене цацку собі купив. О, як в діда Олеся, цілих $15 стоїть на за хороший мікрофон. Я можу шепотом. Чує вона, бачите? Вона вже все прислухалась добренько. Мій спіч получився, він не полився, тому що... Навпаки, ви в форму, ви повернулися в форму, Анатолій Іванович, тому що сталося. Ви в чудовій формі. Я б слухав, але вже у Нестора стрім почався, треба давати другого наступному. Добренько. Велике вам дякую, що мене послухали. Я б з радістю говорив. Я зараз так само почну озвучувати свого ролика. В мене ще йде
Ось ролик треба загрузити, ще 5 роликів, я їду по Польщі, показую, яка вона є. Хотілося б переймати з поля, у нас є своя країна, Білорусь, у вас є своя країна, ми добре повинні бути сусідами, дружними, знаєте, так як і говорили. І занадто дружно, ніхто нас не роззове, не порве, будемо зустрікатися, будемо друг дружки в гості їздити, будемо радуватися, що ми є разом. Так само і поляки нормальні люди, але вони шагнули вперед в тому всьому, тому не вирвалися з того падловства називається, рані. Вони вже є розв'язі, вони не хочуть там може бути, але сохранили свою тою злотою. Ну вони в своєму панському господарі. Наскільки то приємно, і вони знають, що з панством робити. І вони шанують, люблять. Ось, і вони бачать тоє зло, яке йде в сходу в ліце того Путіна. Вони його ненавидять страшно і не хочуть не пускати, навіть відказуються від газу. Не хочуть вони, щоб газ купувати в Росії, бачите. Так само і ви. Не хочуть, наприклад, взагалі ніяких справ мати там. Навіть спеціально, навіть собі гірш. Настільки вони їм, пардон за слово, ті російці. А вони неізлічимо больніші. І ми то відаємо, і все, світ відає, але вони не відають. Дякую.